Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Іван Франко. Украдене щастя. Драма сільського життя в 5 діях. Дієві особи. Микола Задорожний. Чоловік літ 45, невеликого росту, похилий, рухи повільні. Анна, його жінка, молодиця літ 25. Михайло Гурман, жандарм, високий, здоровий мужчина, літ 30. Олекса Бабич, селянин, літ 40, сусіда Миколи. Настя, його жінка, літ 35. Війт, селянин, літ 50. Шльома, орендар, селяни, селянки, парубки і дівчата, музики і таке інше. Діється коло 1870 року в підгірськім селі Незваничах. Дія перша. Нутро сільської хати, ніч, на дворі чути шум вітру, сніг б'є об вікна, в печі горить огонь, при нім горшки. Анна і Настя пораються коло печі. На лаві на ослоні, на припічку і на печі дівчата і парубки. Одні прядуть, другі мотають пряжу на мотовилах. Насеред хати при стільці один парубок плете рукавиці, другий на колевороті крутить шнур. Ява перша. Парубки, дівчата, Анна і Настя. Парубки і дівчата співають. Ой, там за горою та за кремінною не по правді жиє чоловік з жоною. Вона йому стелить білу постеленьку, а він їй готує дротяну нагайку. Біла постеленька порохом припала, дротяна нагайка біле тіло рвала. Біла постеленька порохом присіла, дротяна нагайка кров'ю обкипіла. Настя перериває, махаючи стиркою. Та тьфу на вас! Що це ви вигадали такої плаксивої? Мов по покійнику голосять. Перший парубок регочеться. Ага, а у вас мурашки по шкірі забігали. Настя, тю на тебе та на твою голову. Ти гадаєш, що я твого тата жінка? Що небіжка ніколи з синців не виходила? Перший парубок. Ого, мій тато небіжчик усе говорив, як чоловік жінки не б'є, то в ній утроба гниє. Другий парубок. О, твій тато добрий цирульник був. Він і хлопом умів кров пускати. Перший парубок. І задармо. То так же щось варто. Настя. Та повинні сте стидатися хоч тут, у цій хаті, таке говорити та співати. Пек, осина. То так, якби не при хаті, кажучи, злого духа при малій дитині згадав. Тут ангели Божі літають. Одна хата в цілім селі, де святий супокій, та згода, та лад та любов, а ви якесь таке завели, що гидко й в губу брати. Перша дівчина. Та не бійтеся, тітко. Ми своєю співанкою святих ангелів із хати не виполошимо. Настя. А ти відки се знаєш? А може, якраз виполошите? Знаєш, як старі люди кажуть, не викликай вовка з лісу. А то буває таке, що як у злу годину скажеш кому лихе слово, то воно зараз сповниться. Мої небіжка мамуня розповідали, що раз один такий, перший парубок, та пипоть вам на язик. Ідіть до печі та глядіть, чи швидко ті вареники будуть, бо далі Микола з міста приїде, то нас понаганяє додому. Настя, гади, який швидкий. Не бійся, вареники будуть. Гляди тільки, щоб ти свою рукавицю доплів. Іде до печі. Перша дівчина. Ну, кінчуєм, сестрички, то ту співанку. Вона дуже красна, а така жалісна, аж плакати хочеться. Анна від печі. Почекайте, ну, як замуж повиходите, та на своїх плечах того добра зазнаєте, то вам ще й не так плакати захочеться. Дівчата. От тобі й на. А ви звідки знаєте? Хіба ви всього зазнали? Анна. Ну, я не про себе говорю. А втім, що зазнала, то досить мені знати та Богу.
Дівчата хвилю мовчать, потім починають співати. Ой, мужу ж мій мужу, не бий мене дуже, в мене тіло біле, болить мені дуже. Пусти ж мене, мужу, в вишневий садочок, на я собі урву рожевих квіточок. Урву рожу квітку та й пущу на воду. Плине, плине, роже квітко, аж до мого роду. Плине, плине, квітко, плине по Дунаю, як побачиш мою неньку, приплине до краю. Настя тим часом повиймала вареники, відцідила їх, полила їх олієм, посолила і ставить на столі. Ну, годі вам співати. Кидайте роботу, вареники на столі. Парубки й дівчата покидають роботу і з веселим гамором сідають за стіл і їдять. Настя з Анною коло печі. Вона відсипала собі також вареників і сідає на припічку, обернена до столу плечима. Ну, кумо, помагай і ти. Анна глядить до вікна. Господи, яка там шаруга! Коли б тільки наші де з дороги не збилися. Настя, не бійся, їм не першина. Анна, не знаю, але мені так чогось лячно, так чогось сумно, як коли б якесь велике нещастя надо мною зависло. Настя, та я то небого виджу, цілий день, як сама не своя ходиш. Та й уже сама собі міркую, чого б тобі журитися. Живеш, як у Бога за дверми. Анна, я? Настя, чоловіка маєш доброго, тихого, роботящого, що трохи не молиться на тебе. Анна зітхає. Та що ж з того? Настя тихіше. Ага, ти про те, що дітей не маєш, не бійся, Бог ласкав, будуть іще. Анна махає рукою. Ей, я не про те. Настя, а про що ж? Чого тобі ще треба? Що брати тебе на посагу скривдили? Тьфу, наплюй ти на їх посаг. Їм твоя кривда боком вилізе. Анна кидається, мов ужалена. Йой, кумо, та хіба я про посаг? І по що ви мені згадуєте моїх братів? Адже знаєте, що вони мої найтяжчі вороги. Настя, знаю, небого, знаю. Наслухалась я про твоє керваве дівування. Анна живо. Що? Про моє дівування? Що ви про нього знаєте? Настя добродушно. Все знаю, небого моя, все знаю. Як тебе, брати, побивали, за наймичку мали, між людей не пускали, і в кінці за найми та замуж випхали, ще й на посагу покривдили. Ой, та чи тільки те? Анна, як то? Ще й більше щось знаєте? Настя сміється. Та ти, кумо, мене не бійся. Кажу тобі, що знаю все, хоч то від нас не близька сторона, аж у другім повіті, а братів твоїх я й на очі не бачила. Анна, а відки ж ви все те знаєте? Настя сміється. Через сороки ворони, любонько. Були вже такі люди, що мені доповіли. Навіть бись ніколи не вгадала, хто. Анна, певне сте, десь якусь мою посестру на ярмарку бачили. Настя, ой, куменько, чи то я так на тих ярмарках часто буваю? Ні, таки до моєї хати сама звістка прийшла. Та й то не коли, а вчора. Анна, ну то я вже ніяк не вгадаю, хто то міг бути. Парубки й дівчата встають від їди. Спасибі вам, тітко Анно, і вам, тітко Насте, за вечерю. Перший парубок. Господи, тобі слава, що ся душа напхала. Настя б'є його стиркою. Іди ти, негосподарська дитино. Дівчата. Ну, пора нам додому, а то позамітаю дорогу, то не докопаємося вулицею. Другий парубок. Не бійтеся, мої ластівочки, нас тут хлопців досить. Кожний по дві вас на плечі візьме та й додому занесе. Перша дівчина. Ова, які мені силачі. Ще подвигаєтеся та болячки постручуєте. Збираються, забирають куделі та пряжу і виходять. Ну, добраніч вам. Цілуються з Анною. Вона світить їм скіпкою до сіней. Анна. Добраніч, дівчата, добраніч. Та приходіть і завтра, будьте ласкаві. Зачиняє за ними двері. Ява друга, Анна і Настя. Настя.
Та було хіба й мені йти? Анна спрятує за стола. Ой, посидьте ще трохи. У вас хата не сама, а як ваш чоловік буде їхати, то й так попри нашу хату, то почуєте, а мені веселіше буде ждати. Настя помагає прятати. Та воно то так. А все-таки хата рук потребує. Ну, та вже для тебе все зроблю. Зупиняється серед хати перед Анною з мискою в руках. Ну, а ти не цікаво, від кого я дізналася про твоє дівування? Анна. Та що мені? Я невдатна загадки розгадувати. Настя лукаво. А твоє серце нічого тобі не говорить? Анна, серце. А вам що таке? Що воно мені має говорити? Настя. Ага, а на лиці мінися. Бліднеш, то знов червонієш. Ну, не лякайся. Я знаю все від нього самого. Анна, схаменіться, що ви говорите? Від якого нього? Настя, від Михайла. А від кого ж би? Анна, від якого Михайла? Настя, ей, кумо, то не прикидайся, що нічого не розумієш. Адже ми обі не діти. Михайла Гурмана знаєш, а? Анна відступає крок взад і хреститься. Свят. Ви що се, кумо, говорите? Михайло Гурман? Так, я зналася з ним, але його давно на світі нема. Він у Боснії згиб. Настя, хто се тобі сказав? Анна. Я се знаю. Брати говорили. Настя. То що є. Брати. Анна. Його мати сама лист мені показувала. Плакала. Настя. Ну, то мусив бути лист фальшивий, бо Михайло живісінький. Анна. Кумо, бійтеся Бога. Не говоріть цього. Може, вам приснився? Може, дух його вам об'явився? Настя, ні, кумо, Анно. Я тобі кажу, він живісінький. У жандармах служить уже 3 роки. Десь був у іншій стороні, а тепер його до нас перенесли. Вчора до нас у хату заходив, про тебе розпитувався. Анна, Господи, що це таке? Що зо мною діється? Кумо, голубонько, кажіть, що це вам привиділося, приснилося, адже ж це таке, що здуріти можна. Адже ж я тому Михайлові клялася, присягала, що радше в могилу піду, ніж з ким іншим до шлюбу стану. А тепер він по мою душу прийшов. Та ні, ви жартуєте, ви тільки так говорите. Настя, хрестися, кумо. Чого ти так перелякалась? Тут видима річ, що брати ошукали тебе. Значить, на тобі нема ніякої вини. Він і сам все казав. Він зовсім не винуватив тебе. О, якби ти знала, як він гарно та щиро говорив про тебе. Анна. Ні, не говоріть мені нічого. Не хочу чути про нього, не хочу бачити його. Ходить по хаті, ламаючи руки. Ой, Господи, ой, Боже мій, та невже сьому правда? Невже і тут мене одурили, ошукали, мов кота в мішку продали? Настя, та вспокійся, кумо. Що вже про те говорити, що пропало? На їм за це Бог заплатить. Анна все ще в нетямі ходить по хаті. І за що, по що? А знаю. Вони Михайла боялися, щоб не відібрав від них моєї батьківщини. О, так. А сей покірливий наймит, сей рад, що що-небудь дістав. Господи, рятуй мене, не дай одуріти. Настя бере її за плече. Та отямся, бо, кумо, що ти торочиш? Чи не гріх тобі? Ти тепер замужня жінка. Треба про це все забути. Анна вдивлюється в неї по хвилі. А так, правда ваша, забути треба. Хоч би мало серце розірватися, а забути треба. Ой, Господи, і як воно досі не трісло. Кілько я намучилася за ті роки, а тепер гадала, що от давні рани перестануть боліти, а тут на тобі маєш. Той, що досі був для мене помершим, являється наново. Кумонько, матінко моя, порадь мені, що маю робити. Дай мені якогось зілля, щоби отут перестало боліти. Настя, де б же мені не Бог до зілля? Не пораджу я тобі нічого, хіба одно. Молися Богу,
Чень він відверне від тебе се лихо. Анна молилась, куму, молилась, товкла чолом о кам'яні сходи при церкві, слізьми плити вмивала. Нічого не помагає. Настя надслухує. А, чуєш? Мабуть, дзвінок теленькає. Певно, наші їдуть. Анна при вікні теленькає. Ледве чути за свистом вітру, а теленькає. Господи, тобі слава, що їдуть. Ходімо зустрічати. Обидві сквапно одягаються і виходять. Ява третя. По хвилі виходять Анна, Настя і Бабич увесь у снігу з батогом в руках. Бабич. Дай Боже вечір добрий. Анна. Дай Боже здоров'я. Так кажете, мій з вами не їхав? Бабич. Ні, куму. Я його ще на соляній жупі лишив. Ще докладав своєї купи дров і щось там почав з Війтом перемовлятися, та я не дочікував до кінця та й поїхав за іншими. Анна, бійтеся Бога. Як же ж ви могли його самого лишити в таку страшну негоду? Бабич, не бійтеся, сам він не буде. Певне, поїхав на купіння з передільничанами, а наші всі на Радловичі гостинцем їхали. Але він швидко приїде, не бійтеся. Конята у нього добрі. Анна, ой, я чогось боюся. Кажуть, у лісі вовки появилися. Ще не дай Боже, якого нещастя. Бабич, та вспокійтеся, куму. Ще Бог ласкав, відверне від нас лиху пригоду. А Микола не дитина, він за худобу дбає. Ну, стара, ходімо їхати додому. Там десь коненята перемерзли. Настя, ну, добраніч тобі, куму. Молися, не Богу, Богу, все добре буде. Бабич, добраніч, Анна, оставайтеся з Богом. Бабич і Настя виходять. Ява четверта. Анна, сама, одягнена в кожусі і хустині, сідає коло вікна і надслухує. Не чути. Тільки вітер свище і виє. Заламує руки. А він жиє, жиє, жиє. Одурили мене, отуманили, загукали, обдерли з усього, з усього. Ні, не хочу про це думати. У мене є чоловік, шлюбний. Я йому присягала і йому додержу віри. Надслухує. Ах, ось він їде. Ну, прецінь, Господи, тобі слава, виходить. Ява п'ята. Микола і Анна. За сценою чути брязкіт нашийників. По хвилі входить Микола, весь присипаний снігом, в гуні надітій поверх кожуха, в баранячій кучмі, в рукавицях із батогом. Він стає насеред хати, виймає батіг із ременя і починає обтріпувати сніг, стукаючи притім об землю чобітьми. Відтак, охаючи, починає роздягатися. Микола. Ось тобі і заробок. Ось тобі жий та будь. Ой, Господи, як це я душі не згубив по дорозі, то й сам уже не знаю. Ох, та й утепенився ж я. Та й промерз до самої кості. Відсуває вікно і кричить: Анно, а коням треба пити дати. Думав напоїти на купінні, та не мож було. Анна за сценою: Добре, добре, я вже й воду зладила. Микола засуває вікно, знімає гуню, потім кожух і вішає їх на жерці. Ну, заробок нема що казати. За 8 шісток головою на ложі оплатиться. Цілий день роби, двигай, волочися, худобу збавляй, мерзни й мокни, як остатня собака. І за все те 8 шісток. А прийдеться платити, то й того їм людоїдам жаль. І то би зажерли. Як дають чоловікові той кровавий крейцер, то так і видиш, що їм і за тим колька коле. А бодай вам уже людська праця розсадила та розперла, щоби сте лиш очі повивалювали, нелюди погані. Сідає кінець стола і починає стягати чоботи. От ти ще, бідонька моя, кричить: Жінко, ей, жінко, Анно, де ти там? Анна входить. Ти мене кликав? Микола: Та ще кликав. Ну що, коні пили?
Анна, ще й як. Так бідняти перемерзли, мов риби тряслися. Бідна худібка. Я їм трохи сировиці до води долила. Випили по 2 коновці. Микола, а їсти мають там що? Анна, ну та вже я не спустилась на тебе, поки ти їм даси. Мають по гарцеві вівса, та й січки я нарізала у заступника на машині. Ну та й сіна поза драбину понапихала. Ба, та чого ти так запізнився? Микола, волиш не питати. От ходи та поможи мені чоботи стягнути. А ти позамерзали, як костомахи, та боюсь, щоб ноги не повідморожувати. Анна, пек за пек, що ти говориш? Ще би нам лиш того бракувало. Бере за чобіт, тягне, та, заглянувши Миколі в лице, опускає ногу, відступає на крок узад і хреститься. Свят, Миколо, а тобі що такого? Ти весь у крові. Микола, я? Анне, бійся Бога. А це що таке? Чи бійка де була? Чи, може, ти скалічився де? Микола, та ні, не бійся. Анна кидається до нього і розпинає лейбик. Та почекай лишень. Господи, сорочку покровавив. Ну що це таке з тобою сталося, Миколо? Микола, та то наш Вітенько гідний та поважний. Анна, що? Бив тебе? Микола, та певно, що не гладив. Гримує кулаком об стіл, але я йому не подарую. Я на нім своєї кривди пошукаю. Анна, та що таке між вами зайшло? За що? Микола, питайте мене, а я тебе буду. За ні за що. З доброго дива мене вчепився, бодай його той вчепився, що в болоті сидить. Анна все ще оглядає його. Та не клини, Миколо, не гніви Бога. Ой, Господи, та з тебе тут кварта крові зійшла. От ти ще недоля моя. Давай я обмию. Десь тут іще тепла вода лишилася. Іде до печі. Микола кричить: ні, не треба. Я його до суду завдам. Я завтра, ось так, як є, до самого пана судді піду. Най пани побачать. Не мий. Анна наливає в миску води і наближається. Іди, бідна ти голово, не роби себе сміховище людське. І тобі нічого не зробиш, тільки себе сміх зробиш. Микола, як то нічого не зроблю? То цісарське право дозволяє отак над людьми збиткуватися? Як він війт і підприємець від довозу дров на жупу, то йому вільно з чоловіка й душу вигнати. Анна, ти, певно, знов поліна продавав. Микола, ну та певно, що мусив продати. Бійся Бога, чоловік намучився в лісі, намерся, як собака. Край царика при душі немає. А треба прецін чимось душу підкріпити. Анна, ей, Миколо, кілька разів я тобі говорила, радше притерпи, а не роби сього. А тепер ще до суду хочеш іти. Адже вій тебе за таке до арешту борше запакує, ніж ти його. Микола глядить на неї з острахом. А гей, жінко, та за ти правду кажеш. А мені се й в голову не прийшло. Ну, на, мий. Анна миє його. Я би не знати, що заседала, що ти не тільки поліна продавав, а ще й сам Війтові якесь гірне слово сказав. Миколо, я? Та скариш то мене, Господи, що ні. Вчепився мене, що латер неповний. Я, як звичайно, остатній наклав, а він до мене. Вже там хтось мусив мене прискаржити, що я пару тих дурних полін продав. Анна, а може він і сам видів? Микола, а дідько його знає, може й видів. Досить, що він до мене, я тобі, каже, не заплачу, поки латер не буде цілий. А я кажу, який був у лісі, такий тут є. А він мені каже, брешеш, ти 5 полін продав. А я йому кажу, як продав, то все не сам продав. І інші продають. А він до мене пристав, хто продає? Та й хто? Що я мав йому казати? По правді, чоловік нічого не бачив, а так на першого ліпшого говорити стидно. От я возьми та й скажи йому, та й ви самі, доки сте не буде підприємцем, то сте продавали.
Не встиг я йому все сказати, а він, як не кинеться на мене, як не почне гаракати мене палицею, та через голову, та куди попало. То вже я й не стямився, коли і хто, і як мене відборонив, та на сани посадив. Анна хитає головою. Я так і думала, що ти щось таке мусив ляпнути. Війт не такий чоловік, аби когось задармо вчепився. Микола гірко. О, та певно. У тебе кожний чесний, кожний розумний, коби тільки не твій чоловік. Анна, я тобі честі не уймаю, але Полін не треба було продавати. Микола. А мерзнути та о голоді бути треба? Анно, було собі з дому взяти пару крейцерів на горівку, коли вже без неї не можеш обійтися. Адже ж ми вже не такі остатні. Микола. От таке, на заробок їхати і ще гроші з дому брати. Анна. Ну, коли так, то маєш заробок, якогось хотів. Застелює стіл і заходиться давати вечерю. Ну, але де ж ти так довго борився? Микола гнівно. А тобі що до того? Не твоє діло. Коли я тобі такий не любий, то не питайся мене ні про що. Анна ставить миски на стіл. Ну, коли так будеш зо мною говорити, то, певно, любіший не будеш. Мовчанка. Микола тарабанить пальцями по вікні. Анна заставляє вечерю. Микола обертається і починає мовчки їсти. Втім, чути стукання до вікна. Анна здригається. Микола випускає ложку з рук. Анна. Свят, свят, свят. А це що таке? Микола. Хтось до вікна стукає. В таку пізню годину, в таку негоду. Ой, може, яке нещастя. Голос за вікном. Гей, люди, отворіть! Не дайте душі загинути. Анна. Хтось, певно, з дороги збився. Біжу отворити. Микола. Анна, стій! Може, яка зла душа? Анна. Ба, та що? Дати чоловікові загибати? Та й що нам зла душа? Взяти у нас нема що. Нікому ми нічого не винні, то чого нам боятися? Виходить. Чути калатання засобів. Ява 6. Микола. По хвилі входить жандарм з карабіном, увесь присипаний снігом. За ним Анна. Жандарм. Дай Боже, добрий вечір. Микола. Дай Боже здоров'я. Жандарм. Перепрошаю, що в таку пізню пору непрошений до вашої хати набиваюся. Але там така страшна буря, куревільниця, що не дай Господи. Я з дороги збився. Думав вже, що або замерзну де в наметі, або вовкам на зуби попадуся. Анна хреститься. Господи! Жандарм озирається на неї, витріщує очі, потім перемагає себе. А так, недалеко вже було до того. Там під лісом чути, як вони виють. Кожної хвилі могли бесті зо мною привітатися. Микола. Та роздягніться, пане, сідайте. Адже ж тепер під ніч, далі не підете. Жандарм. Та куди вже? Ніг своїх не чую, так промерз та змучився. Ой, Господи, тобі слава, що з душею з того снігового пекла вихопився. Обтріпується зо снігу і починає роздягатися. Микола придивляється йому ближче. Микола. А ви відки, пане Шантаре? Жандарм. Та ходом з міста. Микола. Ну так, ходом, але родом. Даруйте, але мені здається, що я вас десь колись бачив. Жандарм сміється. Ну, чи не ще? Миколо, старий побратиме, хіба ж ти не пізнав мене? Клепле його по плечі. Микола. Михайло Гурман. Та це ти. А ми гадали... Анна, ба, а ти хіба не пізнала Михайла? Анна, зовсім забувшися, стоїть кінець столу і, не дивлячись на них, шепче молитву. І остави, і ослаби, і відпусти, Господи. Жандарм регочеться. Анно, господине, що це вам на побожність зібралося? Що ж то не привітаєтеся за старим знайомим? Анна подає йому руку. Якся маєте, пане жандар? Жандарм хвилю пильно глядів на неї, потім пустив її руку, зціпив зуби і відвернувся.
говорить далі тільки до Миколи. Ну, нинішньої ночі не забуду, доки життя мого. Знаєте, як я почув крізь вітер ті вовчі голоси, та й то так недалеко, ну, гадаю собі, вже по мені. І так мені нараз мов би хто приском поза плечима посипав. І в тій самій хвилі я побачив збоку світло. Зразу подумав, що то вовк очима блимає, але далі бачу, що то стоїть на місці. І вже я нічого більше не думав, не міркував, тільки як не пущуся бігти півперек снігів через якісь рівчаки, замети та плоти. І Бог його знає, відки в мене стільки сили набралося. Гримнув чоловік собою з 10 разів, то правда, але Богу дякую, що хоч кості цілі. Микола. Ну що ж, Богу дякувати. Але скажи ти мені, будь ласкав, що це з тобою? Відки ти взявся? Адже ж казали, що ти, жандарм регочеться. Ха-ха-ха, що я? Що такого? Микола. Ну, та що ти погиб? Умер? Жандарм сміється ще дужче і підходить до нього. Микола цофається. Ха-ха-ха, та це й правда. Адже я не біжчик. Не віриш, Миколо? Я вмерлий. Я з гробу приходжу. Микола переляканий хреститься. Свят, свят, свят. Слабо всміхається. Ну що ти, дурниці, говориш, Михайле? То не годиться з такими речами жартувати. Жандарм грізно. Ти думаєш, що я жартую? Ану на, доторкнися мене, простягає руку. Микола відскакує. А видиш? Та проте дарма. Знаєш, Миколо, по що я прийшов? Микола, ти? До мене? Жандарм, еге. По твою душу. Регочеться. Ото не лякав. Ну не бійся, бідолахо. Твоя душа не така то дуже цінна річ, щоб аж мерці з гробу по неї приходили. Не бійся, гади, я живий чоловік, такий, як ти, плеще його по плечі. А відки я тут узявся? Все я тобі зараз скажу. Вернувши з війська, я продав ґрунт і хату і вступив до жандармів. Ось уже 3 роки служу. Зразу на границі був, пачкарів ловив, а оце пару неділь тому перенесли мене в сей повіт. Микола, і чи не можна було відразу все сказати? А то на тобі. Взявся страшити мене небіжчиком. Ей, Михайле, Михайле, ти, як бачу, все ще такий збиточник, як був колись, хитає головою. Ну, сідайте, от вечерій разом з нами. Жандарм, а це справді розумне слово. Бере за ложку і сідає коло столу. Ба, а ви чому так пізно вечеряєте? Адже, певне, вже північ буде. Микола, адже я в таким самим був, як ти, тільки недавно з дороги приїхав. Жандарм. З якої дороги? Микола, та з міста. Латри возив на жупу, та й так припізнився. На силу додому допхався. Їсть. А ще мені лиха доля казала їхати на Купіння. Думав, що ближче буде. Півперек лісу, а тим часом там замело, так що я трохи худоби навіки не збавив. Жандарм кладе ложку і глядить на нього здивований. Що? Ти сеї ночі на Купіння їхав? Микола. Та ж їхав. Жандарм. Попри Купінську корчму? Микола. Ну, та ж нікуди. Все зупинився, хотів коні напоїти, та якась мара відро урвала. Почав було стукати до жидів, але якось ніхто не виходив. А я подумав собі, уже і так додому близько. Та й, не достукавшися нікого, взявся та й поїхав. Жандарм. А давно все було? Микола. О, певно, що вже зо 3 години тому. Хоч від нас до Купінської корчми ледве півмилі, але як я почав їхати, як почав стрягнути та з дороги збиватися, то здавалося, що принаймні півроку їду. А тут чоловік сам самісінький, у лісі. Жандарм. То ти сам їхав? І не тямиш? Їхав ще хто за тобою? Микола. Де там? Усі наші геть поперед мене виїхали, та й усі їхали на Радливичі, гостинцем. Жандарм. Ну, а в корчмі світилося? Микола. Та було світло, але вікна були заслонені, та й двері замкнені. Мабуть, жиди вже спали, бо на мій стук ніхто не обізвався.
Жандарм воркоче. Ну, певно. Їдять мовчанка. Анна сидить на припічку, силується їсти, та не може. Ну, спасибі вам, пане господарю, за вечерю. Кладе ложку і встає. Микола, замало, видихай здоров. Встає також, оба сідають на лаві. Анна мовчки спрятує за столу. Жандарм придивляється Миколі збоку. Ба, що це у тебе, Миколо, таке лице обдряпане? Я щось не тямлю, аби ти був охочий до бійки. Микола змішаний. Я? Ха-ха-ха. Та куди мені до бійки? Я чоловік спокійний. А все ті нещасні латри сьогодні так мене доїхали. Тільки що я почав брати з купи поліна, а вся верхня верства гур-гур на мене. Ще щастя, що мене на місці не забило. Жандарм. О, то погана пригода. Микола. Ой, най Бог боронить від такого зарібку. Жандарм. А багато заробляєш за день? Микола. Тільки того зарібку, як кіт наплакав. 8 шісток на день. А кілька чоловік надвигається, намерзнеться, намучить себе і худобу, і нагризеться, то відрікся б і от того зарібку. Жандарм знову придивляється його лицю. Але тебе, брате, таки порядно ті поліна мусили заїхати. Ціле праве лице, мов граблями подряпане. Микола, та кажу ж тобі, що як на мене з правого боку поліна гуркнули, то я думав, що вже мені голову на камуз розбили. Жандарм встає, проходиться по хаті і сідає ліворуч від Миколи, а потім глядить на нього. О, та бо у тебе із лівого боку ще гірше каліцтво. Микола змішаний. А то я тим боком на землю впав, на ріжче, та й так направився. Ще щастя, що ока на сук не висадив. Жандарм заглядає йому в очі. Та бо і спереду шрам на чолі зовсім, якби хто подряпав, ще й синці попід очима. Ей, Миколо, признайся, се не від полін. Микола ще гірше змішаний. Що ти знов? До чого маю признатися? Бігме, Боже, я ні з ким не бився. Та й пощо бо я тебе дурив? Жандарм сміється і клепла його по плечі. Ну, Миколо, не бійся. Я нині твій гість, то не потребуєш мені ні до чого признаватися. Але все одно тобі скажу, небоже, ти на крутаря не вродився. Видно відразу, коли хочеш щось брехати, а воно тобі ані руш не вдається. Микола заляканий. Але ж скариш то мене, Господи. Анна, Миколо, та покинь же божитися. Ось подумай радше, де ми пану Шантареві постелимо. Пізня година, а ви оба помучені, пора спати. Микола. Ай-яй-яй, твоя правда, не Богу. А я, дурень, забалакався та й забув про це. Я зараз, хапається сюди й туди по хаті, та не може потрапити на лад. Надіває шапку та й кожух. Анна. Ба, ти куди? Микола, я зараз. Знаєш, я так думаю, околот соломи принесу. Постелимо Михайлові отут, на землі. Ти тільки верет яких приладь, подушку, а кожухом накриється. Жандарм. О, спасибі вам. У мене є свій плащ. Анна. Та я би сама за соломою пішла. Микола. Ну, куди тобі? Я сам. Зараз, дідько, принесу. Бере шапку і виходить. Ява 7, ті самі без Миколи. Анна пориється коло постелі, жандарм підходить до неї і бере її за плечі. Жандарм. Анно. Анна ледве чутно. Чого тобі? Жандарм. Що? Ти навіть поглянути на мене не хочеш? Анна обертається на нього лицем, але зараз спускає очі вниз і мовчить. Жандарм довго дивиться на неї. Нелюди, поганці, таки додержали слова, закопали тебе живцем у могилу. Бог би їм цього не простив. Анна, про кого си ти? Жандарм. А про кого ж би, як не про твоїх коханих братчиків? Знаєш, як мене взяли до війська, то один із них у корчмі виразно сказав мені: ти, Михайле, іди в Божий час,
Але про Анну і не думай. Не буде вона твоя, хоч би ми мали її живцем у могилу закопати. Я тоді розсміявся йому в очі, але бачу, що вони таки поставили на своїм. Анна несміло. Так ти не гніваєшся на мене? Не проклинаєш мене, жандарм? На тебе, бідна сирото. Хіба ж я не знаю, що ти тут нічого не винна, що у тебе не було власної волі, що тебе загукали, одурили, замучили? Анна плаче. Та ні, признаюся тобі, в першій хвилі, дізнавшися, що ти вийшла замуж, за оцього тумана, я був лютий на тебе. Я був би вбив тебе, коли б ти була де близько. Я цілими днями бігав, мов одурілий, по полю і кляв тебе. Просив на тебе у Бога найтяжчої кари, найстрашнішого лиха. Анна перелякано. Михайле, жандарм, не бійся. Бог не дитина, щоби слухати прокльонів одурілого чоловіка. Анна крізь сльози. Ой, боюсь, що він таки вислухав тебе. Жандарм радісно. Що? Значить, ти не забула мене? Любиш мене ще, Анно? Анна з переляком відпихає його від себе. Мовчи, мовчи. Що ти говориш? Не смій до мене так говорити. Я шлюбна жінка. Я чоловіка маю. Жандарм. Що такий чоловік? Нині є, а завтра може не бути. Анна. Як то? Що це значить? Що ти говориш? Жандарм. Нічого. Так собі. Але якби його не було, то ти... Анна, мовчи, мовчи, не говори. І про чоловіка мого не смій думати нічого злого. Жандарм. Говори собі. Саме вже побачимо. Що я про нього думаю, то моя річ. Анна бере його за рам'я. Михайле, що ти думаєш? Скажи мені. Жандарм. Дай мені спокій. Завтра побачиш. Анна. Завтра? Значить, є щось? Ти щось задумав? Щось страшне? Отак, я бачу все по твоїх очах. Чулася з твого голосу, коли ти розпитував його про ті шрами. О, я знаю тебе, у тебе кам'яне серце. Я не буду просити тебе, щоб ти змилувався над нами, не погубляв нас. Одно тільки тобі скажу, що двоє невинних людей візьмеш на душу. Жандарм. Я маю в Бозі надію, ані одного не візьму. Але те одно тобі скажу, що твій чоловік був би дуже добре зробив, коли би був нині дома сидів і не їздив на заробок. Анна. Звір лютий, наострився пожерти нас, і тепер думаєш, що найшов притоку. Але Бог тебе покарає, тяжко покарає. Жандарм сміється. Ха-ха-ха! Ось і гарно. Двоє мерців зійшлося, що за життя любилися, і по смерті одно за друге не забули, а зійшовшися, не мають що ліпшого робити, як сваритися. Анно, серце моє, невже ж і такий ненависний тобі? Анна, чого ти хочеш від мене? Чого прийшов усі сторони? Жандарм. Богом тобі клянуся, що я не хотів. 2 місяці я вже тут, а знаєш сама, що я досі оминав вашу хату. Аж сьогодні, не знаю, чи Бог, чи зла доля завели мене до вас. Анна, годі, чоловік іде. Стелить постіль, жандарм сідає кінець столу і ніби дрімає. Ява 8. Ті самі і Микола з околотом соломи. Микола кидає околіт насеред хати. Ну, та й шаруга ж там, Господи. Завтра, мабуть, нашу хату рівно зі стріхою замете. Адже я ледве докопався з хати до стодоли. Роздягається. А ти що, Михайле, дрімаєш? А я думав, що ти з давньою знайомою, моргає на Анну, хочеш побалакати. Адже ви колись любилися, жандарм. Чи одні то дурниці чоловікові по голові стріляли, поки молодий був. А тепер, як чоловіка в війську промуштрували, та по Босняцьких горах прогонили, та на шандарській службі підгартували, то куди вже йому давні любощі згадувати? Та й твоя жінка, вибачай за слово, якась мов прикисла трохи. Мабуть, міцно її в руках держиш, га? Микола. Я? Її?
Господи, та вона мене, та я би її. Але що таке говорити? Смішно мені, старому. А от що сумує та тоскує вона коло мене. Це правда. Жандарм. Ну, це вже ваша обоїх річ. Що мені в те мішатися? Микола. Так, брате, твоя правда. Муж і жона, одна сатана. Чужому нема що туди пальців торкати. Анна стелить жандармові на землі. Ти, Микола, двері позамикав? Микола. А як же? Позіхає. О, пора в стебло. Хреститься і шепотом молиться до образів. Жандарм. Та хіба й собі роздягатися? Роздягається, хреститься і лягає на землі. А якби я завтра рано не збудився, то будьте ласкаві збудити мене, скоро встанете. Анна. Добре, добре. Кладе його карабін на лаву, заглядає до печі і затикає її. Тим часом Микола, скінчивши молитву, розперізується і лягає на постелі. Микола. Ти спиш уже, Михайло? Жандарм. Та дрімаю. Або що таке? Микола. Та нічого. Добраніч тобі, жандарм. Добраніч. Анна хреститься, відтак стає за припічок і гасить лампу. Заслона спадає. Дія друга. Декорація та сама. День. В печі горить. Микола парить березове пруття і крутить ужівки. Анна то порається коло печі, то помагає йому. Ява перша, Микола і Анна. Микола. Ну, держи добре, не пускай. Крутить. Так, тепер давай сюди. А його хороба спіткає з його латрами. Плюнув би чоловік на той заробок, а тут ні. Їдь знов, щоби того проклятого латра докапарити, щоб він йому стікся. Анна. Та чи нині легше буде їхати, ніж учора? Бач, випогодилося. Микола. Ага, випогодилося. А вчора дорогу замело за шумом, що й сліду не найти. Ні, я таки не поїду сьогодні. Я себе збавлю і худобу, а за що? Нехай він пропаде зі своїми латрами. Анна. Та то певно, що ліпше не їхати, ніж по снігах з тягарем копатися. Латри не втечуть, а робота і вдома найдеться. От якби ти був учора, мене послухав та не їхав. Микола. Або що? Анна. Та нічого. Але моє серце чує якусь біду. Яка мені нині погань снилася, то нехай Бог боронить. Десь ніби я коралі сію по хаті, по оборі, по цілім селі, та такі грубі, та червоні. Микола, немов сам до себе. Коралі то сльози. Анна. А далі десь ніби на нашу хату з усіх боків пси гавкають, у двері лізуть, у вікна, голови пхають, та такі люті та розжерті. Микола. Люті пси, то напасть. Анна. А далі десь ніби мене до шлюбу вбирають. А в саме біле, білі черевики, білу спідницю, білу примітку. Микола. Свят, свят, свят. Що тобі, жінко? Най Бог відвертає від нас усе лихе. Що ти говориш? Анна. Та що таке? Хіба це що значить? Микола. Та бодай у лиху годину не згадувати. Господи, сон, мара, на все Божа воля. Не треба ніколи забігати поперед батька в пекло. Ось що. Крутить далі. І що його робити з тими латрами, і сам не знаю. Анна. Може би піти спитати бабича? Чи він їде? Микола. То правда. Як він їде, то ніяково мені лишатися. Як тільки сани полагоджу, то зараз піду до нього. Кидає готові ужівки і сідає на лаві. Ой, крижі болять. Господи, проробив чоловік свою силу на чужих людей, а тепер для себе лише останочки лишилися. Анно. Анна коло печі. Чого тобі? Микола. Що цей шандар так рано схопився? Я й не бачив, коли вийшов. Анна. Казав, що мусить. Служба. Микола.
А знаєш, як я його побачив, то зразу одеревів на місці. В таку годину, в тім мундирі, зовсім здавалося, що це мертвець з тамтого світу до нас приходить. А тим часом бачу, він живий. Анна, а хіба ж ти не знав, що він у наших сторонах? Микола, та відки я мав знати? Я був певнісінький, що він давно вже загнив у Босні. Адже ж твій батько присягався передо мною, що його нема на світі, навіть карту з війська показував. Тільки то біда, що я не письменний, то я не міг прочитати. Анна, значить, і тебе так само одурили, як і мене. Микола, не знаю, по що їм так конечно забаглося випхати тебе на 10-те село. Анна, а я знаю. Не хотіли мені нічого дати з Віттівщини. Ну, якби я була пішла за гурмана, то той би їм був з горла видер. Ти знаєш, який він був чоловік. Боялися його, то й постаралися разом з Війтом, що його одинака в матері випхано на війну, а потім скористались часу, щоб мене також випхати в інший бік. Ось і вся мудрість. Микола, Господи, а я й не догадувався, куди стежка, в горох. Чоловік з багачами компанії не водив, то й на багацьких штуках не розуміється. Анна проходить коло нього, він ловить її, прихилює і цілує в чоло. Бідна ти моя небого, а ти дуже любила цього Михайла. Анна, спалахнувши, ну що вже про це говорити? Любила чи не любила, тепер нема що й згадувати. От радше йди сани ладь, обід уже готов. Поки ти там упорайся, то вже вистигне як слід. Микола, твоя правда, Анна, встає і бере вжівки. Не час, бідному, з гадками бавитися, треба роботу робити. Наливай лишень, я зараз буду готов. Виходить. Ява друга, Анна і Микола за сценою. Анна наливає борщ у миску, насипає у другу квасолю, ставить на стіл. Чи дуже любила цього Михайла? Здається, що дуже, коли й досі вся тремчу. Всю мене мороз проходить, як його згадаю. Здається, що таки дуже. А може, більше боялася його, ніж любила. Сила у нього. Вола за роги хопить та й на землю кине. Господи, таких, як мій, то йому ніщо двох в одну жменю. Самим поглядом, здається, наскрізь тебе прошибає, мов розпаленим дротом. Ох, та й боюся його тепер. Боюсь, як найтяжчого ворога. І певне, що як він на нас завзявся, то зітре нас на порох, знищить, зруйнує. Бо хіба ж мій чоловік зможе з ним боротися? Микола за сценою. Ганно! О, Ганно! Анна. А чого тобі? Микола. Де ти рептюх поділа? Най коням сіна накладу. Анна. Та рептюх ось де в сінях. Я давно сіна наклала. Ходи їсти. Вигортає огонь з печі. Микола. Зараз тільки ще лещети поладжу. Десь 2 лещети випали. Анна. Та лиши лещети на потому не втечуть. Ой, Господи, чим далі, тим чогось гірше мені робиться. Моторошно, мов перед пожаром. Все мені здається, що ось якесь нещастя. Ява третя, Микола і Анна. Микола скрипнув дверми, входячи. Ну, Анна схапується від печі. Ох, це ти. Микола. А тобі що такого, жінко? На тобі лиця нема. Анна. Нічого. Щось мені недобре зробилося. Це, мабуть, від печі. Я трошки загоріла, та голова крутиться. Сідай лишень та їж. Я нап'юсь води, то мені легше буде. Микола сідає за стіл, хреститься і бере ложку. Та ходи й ти обідати. Мені якось самому страва в рот не лізе. Анна, що там? Не прибагай собі нічого, їж. А я тим часом піду до бабича та спитаю, чи їде він в ліс, чи ні. Микола. Коли так, то йди. Трохи пройдеся, то чи ні голова перестане боліти. Іди. Їсть.
Анна накидає на голову хустку і направляється до дверей. В тій хвилі двері відчиняються, входять жандарм, Війт, Бабич, присяжний і ще один селянин. Ява четверта. Микола, Анна, жандарм, Війт, Бабич і один селянин. Війт, входячи. Слава Ісусу Христу! Микола, слава навіки! Просимо до обіду. Війт, обідайте з Богом святим, най Бог благословить. Микола, сідайте, пане Війте. Що вас сюди до нас приводить? Війт сідає на ослоні плечима до столу, жандарм на лаві, присяжний і селянин стоять і роззираються по хаті. Так собі. Маємо до вас маленьку справу. Микола до мене. А то що такого? Війт, ви вчора сказали пану Шантареві, що були вночі в корчмі на купінні. Микола, та був. Не в корчмі, а під корчмою. Війт, і пізно вночі? Микола, та пізно. Вже за мною, бачу, ніхто не їхав. Війт, ви приїхали додому закровавлений? Микола, так. Жандарм, що? Ви й додому закровавлений приїхали? Я сього від вас не чув. Господине, правда се? Анна, та правда. Я сама його обмила. Жандарм, о, це важна річ. Пише в книжиці. А ви ж сказали, що в лісі скалічились, ще як латри брали. Значить, ви й до міста їхали закровавлений, і з міста вертали у крові. Війт, він вам так казав? Ну, це неправда. Він у місті був здоровісінький і зовсім чистий. Я прецінь його сам бачив на жупі. Микола, скажіть же всю правду, пане Війт. Війт, яку всю правду? Микола, адже ж це ви самі мене так покровавили. Жандарм схапується. Що? Війт, брешеш, Микола. То правда, що ми трохи з тобою перемовилися за ті поліна, але покровавити тебе я ні гадки не мав. Микола, я маю на те свідків. Я навмисне не змивав крові з себе і додому так приїхав, щоб вас до суду завдати. Війт, ха-ха-ха, мене до суду. Жандарм, яких маєте свідків? Микола, та от кум Бабич і кум Калинич також там були, то можуть посвідчити. Бабич шкробається в голові. Та бути я був, то нема що казати. Але того я не бачив, аби вас кум-начальник покровавив. Ударив вас поза вуха, то правда. Але щоб вас отак подряпав, то я того не можу посвідчити. Селянин. І я також не можу. Жандарм. Микола Задорожний, я вас арештую. Видобуває з торби залізні ланцюжки з наручниками. Давайте сюди руки і не думайте опиратися, бо вам гірше буде. Анна, ой, горечко моє. Микола, арештуєте? Мене? За що? Жандарм, ви самі, певно, ліпше знаєте, за що. Вчорашньої ночі на купінню в корчмі всіх жидів вирізано. Микола, ой, Господи, то я би мав у тім бути? Жандарм, я не знаю. Дай Боже, щоб і ні. Але скажіть самі, чи проти вас усе не свідчить? Коли ви не винні, то не маєте чого боятися. На судді ваша правда покажеться. Але я мушу своє зробити. Давайте руки. Микола, Бог видить мою душу. Я невинний. Робіть зі мною, що хочете. Подає руки. Жандарм заковує його. Жандарм, так, то розумно. А тепер скажіть мені, де ті чоботи, що ви вчора мали на собі? А он де стоять, у запічку. Жандарм, присяжний, подайте їх сюди. Присяжний подає, Війт і жандарм оглядають їх до вікна. Є. Ось кров. Війт. І ось тут є. Жандарм. То сумно. Відложіть набік. Микола. То з мене кров, як я їхав.
Жандарм, все вже будете в суді толкувати. Це до нас не належить. Ви мали з собою сокиру? Де вона? Микола. Он під лавою. Жандарм. Присяжний подає її сюди. Присяжний подає. Жандарм і Війт оглядають. Є й тут кров. Ось на топорищу. Війт. І ось на обусі, і ось на лезі. Жандарм. Відложіть набік. А тепер покажіть кожух. Оглядають кожух. Є й тут. Відложіть набік. Іде до постелі і шукає під подушками в соломі. До Анни. Отворіть скриню. Анна весь той час стояла, мов остовпіла, не рушається з місця, тільки глядить на нього. Жандарм. Чуєте, жінко? Отворіть скриню. Коли вона не рушається, він виймає їй із-за пояса ключ, відчиняє скриню і разом з Війтом починають перешукувати все. Ну, тут нема нічого. Пане Війте, присяжний, і ви, свідки, ідіть з ним і перешукайте все обійстя, шопу, комору, стодолу, всякі скритки, а я тут переслухаю господиню. Війт. Ну, Миколо, ходи з нами. Микола. Господи, ти знаєш, за що на мене такий тяжкий хрест посилаєш? Нехай буде твоя воля. Виходить, за ним Війт, присяжний і селянин. Ява п'ята, жандарм і Анна. Жандарм по їх відході хвилю мовчить, стоячи недвижно серед хати напротив Анни, яка стоїть коло вигаслої печі. Відтак він випростується і підносить голову. Остро. Анно. Анна підводить голову, глядить на нього з невисказаною тривогою і опускає очі. Жандарм. Сюди ходи. Анна підходить до нього і зупиняється. Жандарм ближче, ближче. Гляди мені в очі. Просто. Анна силується глядіти, тремтить уся, потому кидається перед ним на коліна. Михайле, Михайле, не муч мене. Не можу глядіти на тебе. Ти такий страшний. Жандарм. Дурна. Чого тобі боятися? Для злодіїв, розбійників я можу бути страшний. Це моя служба. Ти не бійся. Анна. Але ж він нічого не винен, Михайле. Що ти наговорив на нього? Клянусь тобі, він не винен. Жандарм. Хто він? А, твій Микола. Ну, а може, й винен? Анна. Ні, ніколи. Він такий добрий, він хробака дарма не розтопчений, то, щоб чоловіка вбив. Жандарм. А мене вбив. Мене зробив нещасливим. Ні, не говори мені про нього. Яке мені до нього діло? Я йому не ворог. А трафилися такі сліди, що свідчать проти нього, то я його мушу арештувати. Мушу, чуєш? Це моя служба. Коли він не винен, то в суді його правда покажеться. Анна, так чого ж ти від мене хочеш? Я прецінь з ним не була, нічого не знаю. Лиш то знаю, що приїхав кровавий і казав, що його Війт побив. Жандарм. Байдуже мені про це. Будеш ти в суді говорити. Я про що інше хочу з тобою побалакати. Анно, дивися мені в очі. Бере її за плечі і вдивляється їй у очі. А ти ще гарна, молода, свіжа. Анно, любиш мене? Анна тремтить. Михайле, пусти мене. Жандарм. Ні, не пущу. Скажи зараз, любиш мене? Анна, відвернувшись. Ні, не люблю. Ти страшний, не люблю. Жандарм грізно. Гляди мені в очі. Чуєш? Анна дивиться йому в очі. Скажи тепер, любиш мене? Анна. Михайле, братчику мій, не муч мене. Коли отак впираєш в мене свої очі, то мені так важко, так страшно. Сама не своя стаю. Жандарм. Дурниці. Говори, любиш мене? Анна ледве чутно. Люблю. Жандарм. Ще раз скажи, голосніше. Анна. Люблю. Жандарм. Пам'ятай же, і будеш моєю. Стій просто, не трясись.
Знай, що від мене не втечеш. О, я не такий, щоб тебе пустити з рук. Раз мені щастя всміхнулося, по кількох роках, то вже я тепер не випущу його. Зубами в нього віп'юся, а не випущу. Говори, будеш моєю? Анна, ради Бога, Михайле, не говори сього. Я шлюбна жінка, я присягала. Гріх мені таке слухати, гріх подумати про таке. Жандарм, а не гріх було дати мені слово, а потому вийти за другого. Не гріх украсти моє щастя. Анна, і моє вкрадено, голубе мій, і моє серце розбито, і мене з нелюбом спаровано, з туманом таким, що з ним ні в кут, ні в двері, що з нього люди сміються, що хіба хто не хоче, той з нього не глузує. А ти ще дорізати мене хочеш? Жандарм, дарма, дурне говориш. Коли це правда, що кажеш, то будь моєю. На злість тим, що нас розлучили, наперекір тим, що вкрали наше щастя. Ми його відокрадімо, наше щастя. Анна, Бог нас покарає, Бог. Жандарм, не слухай того. Бог нашої муки не потребує. А трапилась нам нагода, то й пожиймо свобідно та покоштуймо щастя. Анна, чи довго воно потриває? Жандарм, щастя ніколи довго не триває. Щастя все, день, година, одна хвилина. Анна, а потому? Жандарм, потому? Мені то в голові, що потому буде. Досі бідували та мучились, і потому те саме буде. Ова, велика невидальщина, хіба тобі страшно? Анна, не зводячи з нього очей, ледве чутно. Ні, не страшно. Жандарм, так хочеш бути щасливою? Анна так само. Хочу. Жандарм, так будеш моєю? Анна так само. Буду. Жандарм, пам'ятаєш, держу тебе за слово. А як і тепер мене одуриш, то горе тобі. Я страшно пімшуся на тобі і на нім. Анна так само. Ні, не одурю. Жандарм, ну, продрухайся. Що це ти, мов крізь сон говориш? Потрясає її за плечі. Ось вони надходять. Плач, ламай руки, щоб нічого не догадалися. Проси мене, щоб я його помилував. А як відведуть його до міста, то я до тебе навідаюсь. Анна з заломаними руками стоїть мовчки коло печі. Ява шоста, ті самі і Микола скований, Війт і селянин. Жандарм. Ну що ж, Війте, найшли що підозрюваного? Війт. Нічогісінько, пане Жантаре. Тільки на санях 2 лещатів нема, а на третім трохи кров'ю замазано. Жандарм. Ага, це також важне, записує в книжці. Ну, а тепер ведіть його. І оці речі заберіть. Лещет із саней вийняли? Присяжний. Я вийняв. Ось він. Жандарм. Добре. Візьміть, пантруйте, аби кров не стерлася. А ви, Війте, форшпан для нас вистарайте. По снігу тяжко буде арештанта аж у місто пішки гнати. А може, у нього спільники є? Та щоб де в лісі не напали та не відбили? Микола, Господи, що це зо мною діється? За що на мене така кара тяженька? Війт, шкробається в голову, за форшпан, пане Жандаре, тяжко буде нині. В кого є тягло, то всі потягли на заробок. То до латрів, то до кльоців. От хіба би його власні, Миколові коні взяти і його сани запрягти. Жандарм. А що ж, і все можна? Війт. То тут може хто-небудь з вами присісти. Буде кіньми гнати і потому приїде назад. Жандарм. Дуже добре. Мені ще й так, мабуть, прийдеться сюди вернути, за спільниками шукати. Війт. Та що й ліпше. Ану, куме бабичу, ідіть та запрягайте. Бабич відходить. Микола, що досі сидів на ослоні та втирав руками сльози. Анно. Анна мов остовпіла. Чого тобі, Миколо? Микола. У тебе чиста душа, невинна. Молись Богу, щоб швидко й моя невинність виявилася.
Анна, чиста душа? А хіба ж твоя менше чиста? Микола, а господарство пильнуй. Небагато у нас тої мізерії є, та щоб і те не пропало. А на адукатів не траться, щоб мене боронили. Маю в Божі надію, що й без них мене отець милосердний із того нещастя вийме. Анна, а коли так кажеш? Микола, так, не роби того. Здайся на Бога. А тільки тремтить його лице, кривиться до плачу, руки судорожно обіймають її. Анно, Анниця моя, тільки ти не забудь мене, утирає очі. Анна, ну що ти, Миколо, чи слід тобі при чужих людях плакати? Успокійся, Бог нас не лишить. Микола, Божа воля, най він з усіма нами робить, що задумав. Ходімо, люди добрі. Цілує Анну і виходить. За ним жандарм, Війт і інші. Анна по його відході хоче кинутися до дверей і зупиняється, хапає себе за голову, відтак ламає руки. Анна, от тобі й ангели Божі понад хатою перелетіли. Заслона спадає. Дія третя. Місце перед корчмою. З правого боку сільська дорога, з лівого високий пліт, у глибині сцени корчма з широкою отвореною брамою. Під корчмою ослони, коло плота грубі дерев'яні колоди, на яких можна сидіти. Ява перша. 3 дівчини виходять із корчми по недільному убранні. Перша дівчина: живенько, сестриці, живенько, біжіть та скликайте парубків. Друга дівчина: або що? Що сказав Шльома? Перша дівчина: буде музика, біжіть. Третя дівчина: бай, Війт позволив? Перша дівчина: та, видно, позволив, коли Шльома каже. Ява друга. Війт і дівчата. Війт надходить вулицею і завертає до корчми, зачув їх слова. Ага, ви вже про музику. Не позволив Війт, не позволив і не позволить ніяким світом. Третя дівчина: на, маєш. А чи я не казала? Друга дівчина: як то? То й на пущення музики не буде. Війт: а не буде, не буде. Перша дівчина: не слухайте, сестриці, біжіть живенько. Коли Шльома казав, що буде, то вже певно буде. Беруться за руки і, сміючись, вибігають. Війт: ох, ти сорока троскітлива. Та в тебе, Шльомине, слово старше, ніж моє. Чекай на ти. Грозить на нею костором, відтак, поправивши на собі кожух, іде до корчми. Ява третя. Настя і ще 2 жінки виходять із корчми. Настя: та куди ви, кумо? Перша жінка: та хіба ви додому? Настя: маєте час. Там у вас, Богу дякувати, діти не плачуть. Ось посідаймо тут на колоді. А діть, як сонечко пригріває, аж любо посидіти. Це тільки пущення, а тут уже немовби весна починається. Друга жінка: та й справді сядьмо. Нікуди нам квапитися. Чую, що музика буде, то подивимося, як молодіж гуляє. Сідають. Перша жінка: то кажеш, кумо, Насте, що з Миколою зле? Настя: Дух Святий з нами, кумочко. Кажуть, що його таки вішати будуть. Обі жінки: Господи, хрестяться. Перша жінка: і хто би був подумав, що він душогуб, такий тихий та смирний. Друга жінка: ой, кумонько, чоловік усе чоловіком, а нечистий, бодай моці не мав, усякого підкусить. Перша жінка: та чути, що там великі гроші у Абрамка забрали. Не знати, чи віднайдено їх? Настя: та там ані сліду. Микола мовчить, як заклятий, не хоче видати спільників. Перша жінка: от дурний, нібито йому що поможе, як він буде гнити, а ті уживати. Друга жінка: то у них уже такий злодійський закон, що один другого не сміє видати, аби і сам ось тут погибав. Перша жінка: то кам'яні душі, Господи, і де такі люди родяться, і матерне молоко суть, і по землі ходять, і пісень співають. Друга жінка: ні, кумо, пісень вони не співають.
ніколи не співають. Хіба ти чула коли, щоб Микола співав? Перша жінка. Та й справді, відколи його знаю, то пісні я від нього ніколи не чула. Ото диво. Друга жінка. Ну, а що ж його жінка? От ти ще бідна, така молода, така красна, із такого роду славного. Адже про її вітця по всіх селах слава йшла. Перший багач був на весь повіт, і ліпотент громадський, а тепер ось на яке зійшла. Настя, ой, кумоньки, не знаєте ви, що то за жінка? Перша жінка. Ну, або що? Настя понижає голос з притиском. Остання. Обі жінки б'ють себе об поле руками. Що ви кажете? Настя, що чуєте? Адже ми близькі сусіди, то я ніби не вважаю, але все добре бачу, що в неї робиться. Обі жінки, ну, та що, розказуй. Настя, та що вам розказувати? Гидко розказувати. Знаєте, з ким собі заходить? З Андарем, з тим самим, що її чоловіка до криміналу завдав. Жінки, господи. Настя, вона здавна з ним любилася, ще дівкою бувши. Він з того села, що й вона, а її брати силою видали за Миколу. Жінки, ну все ми знаємо, але з Андарем. Настя, він у неї 2 рази щотижня ніч ночує. Смерком приходить, досвіта відходить. Він, бачите, нібито за Миколовими спільниками пошукує. Моєму чоловікові сам так казав, а як же? Жінки, господи. Ява 4. Анна, жінки і Настя. Під час тої розмови сцена звільна заповняється парубками і дівчатами. Вони стоять купками, гуторять, сміються. Старші жінки і чоловіки одні проходять вулицею, другі заходять у корчму або виходять із неї. Анна входить одягнена по-недільному, оглядається боязно і наближується до сидячих жінок. Слава Ісусу Христу! Перша жінка холодно. Слава навіки! Анна. А не було тут? Уриває і озирається. Друга жінка. Ви за своїм чоловіком озираєтеся? Ні, не було. Не було його тут. Анна обертається до неї, залякана. За чоловіком? Ні, я не за чоловіком. Настя з ущипливим докором. А ми тут, власне, про нього згадували. Кумо Анна, чуєте? Кажуть, що він дуже слабий. Анна, мов непритомно. Слабий? Я не чула. А що йому таке? Настя так само. Та вішати його мають. Анна стрепенулася, а далі, бачачи, що Настя кпить з неї, відповідає також ущипливо. Вішати? А, це така слабість, що я йому на неї не пораджу. Як завинив, то нехай покутує. Настя відвертається від неї плечима до першої жінки. А знаєте, там один чоловік із Непитова сидів із ним у одній казні. А тепер вийшов, то розповідав моєму чоловікові. Переказував, каже, з вашого села Задорожний. Просіть там мою жінку, аби мене хоч раз відвідала. Нехай мені який крейцер передасть, чисту сорочку принесе. Та й нехай мені адвоката найме. Анна відходить на вулицю і щезає. Ява 5. Ті самі без Анни. Парубків і дівчат сходиться більше, гомін. Перша жінка. Огидниця. Друга жінка. Погане зілля. Настя. Без серця вона. І відразу все було видно. Адже як його брали, то аби вам слово сказала, аби одну сльозу проронило, як чесній жінці годиться. Де там? Перша жінка. Цікава я, за ким вона тут шукала. Настя. Та за ним, за своїм шандарем. Перша жінка. Ба, а він хіба тут є? Настя. Нині я виділа його в церкві, видно, що є. Друга жінка. Та й мені здається, що я його бачила, як ішов до Війта. Настя. Вона, певно, ждала на нього в хаті, а не можучи діждатися, пішла за ним по селі шукати. Друга жінка. Ну, цього би вже було забагато.
Хіба би весь стид загубила? Настя, а ви думаєте, що не загубила? А ну, побачите, вона тут ще з ним і танцювати буде. Жінки, тьфу, пек, осина. Ява шоста. Ті самі. Музики, потім війт. Гомін серед молодежі. Музики йдуть, музики! Ладьте місце для музик. Кілька парубків виносять підвищену лаву з коршомних сіней і ставлять на двору під стіною. Ось так, тут буде добре. Музики, 3 селяни, один зі скрипкою, другий з басом, третій з решетом, входять, кланяються на всі боки, відтак вилазять на лаву, де їм тим часом поставлені стільці. Вони сідають і потягають смиками по струментах, трібуючи їх. Гомін довкола, сміх і жарти, сцена наповнюється. Війт виходить із корчми грізно. «А тут що?» побачивши музику. «А ви що тут робите? Хто вам дозволив?» Музики встають, знімають шапки. Скрипник говорить. «Пане начальнику, нас закликали. Ми люди зарібні. Не наше діло питати дозволу. Нас закликали, казали, що можна». Війт. «Хто вас закликав?» Скрипник. «Та парубки. А хто ж ви? Он Андрух та Олекса та Степан». Товпа втихає. 3 парубки виходять наперед і кланяються Війтові. Війт. «А вам чого треба?» Перший парубок кланяється. «Та ми ви просили, пане начальнику, щобисте позволили трохи потанцювати. Нині пущення, то вже останній раз». Війт строго. «А чий ти?» Парубок. «Та Василя Півперечного, Олекса». Війт. «А був ти нині в церкві?» Парубок. «Та був, пане начальнику». Війт. «А чув ти, що єгомость наказували?» Парубок. «Та чув, пане начальнику». Війт. «А наказували вони вам на музику та на танці до корчми ходити?» Парубок. «Та не казали». Війт. «Ну, а ви так слухаєте наказу?» Парубок чухається в потилицю і всміхається. «Та хто би там його слухав, пане начальнику? Наші єгомость старенькі, хіба вони знають, чого молодим потрібно? То вже, як ви позволите, то від вас залежить, а не від єгомостя». Інші парубки. «Так, ми вже, пана начальника, просимо позволити нам». Війт. «Не позволяю, не можна». Ява 7, ті самі і Шльома. Шльома вибігає з корчми з фляшкою і чаркою. «Як то не можна? Чому не можна?» До парубків. «Ні, не бійтеся, пан начальник», жартують. «Чому би не було можна?» наливає чарку. «Ну, пане начальнику, дай вам Боже здоров'я». Війт. «Ні, Шльомо, раз тобі сказано, що не можна, то не можна. А випити вип'ю, бо щось мене в трунку млоїть». П'є. «І заплачу тобі, але танців, ані музики мені не сміє бути». Шльома. «Але ж, пане начальнику, ви не маєте права мені заказувати. Це мій заробок. У мене є патент». Війт. «Патент? Який патент?» Шльома. «Як то який? Цісарський патент з печаткою? Ось дивіть». Витягає з-за пазухи папір, зложений у 10, і подає його Війтові. Війт, незручно розвиваючи папір, обзирає його на різні боки, очевидно, не вміючи читати, а відтак віддає жидові. «Та коли так, коли маєш патент, то інша річ. То вже не моя власть». Шльома. «А видите, чи я не казав, що музика буде? Ну, хлопці, чого стоїте? Беріться до дівчат, а діть, як вони ні в року настроїлися танцювати. А ви, музики, вип'єте?» Музики. «Ба, та нам так і належиться». Басист. «Сам Бог приказав». Шльома частує їх. «Ну, пийте ж, пийте, а грайте добре». Музики. «То вже наша річ». Війт. «А пам'ятайте мені, аби все порядно. Без образи Божої». Шльома. «Чуєте, що пан начальник каже? Без образів Божих». Війт. «А скоро сонце зайде?»
Зараз мені перестати і додому розходитися. Я тут присяжного пришлю, аби ніхто не смів. Шльома, пощо, пане начальнику, пощо присяжного tudити? Хіба я сам не знаю, що навежиться? Як прийде той час, то вже я сам їм скажу, що треба перестати. Ну, бавтеся. А ви, пане начальнику, ходіть зо мною. Я вам маю щось дуже ладне сказати. Тягне його до коршми. Ява 8. Ті самі, без Війта і Шльоми. Юрба розступається, прочищуючи місце посередині. Старші чоловіки і жінки засідають то коло музик, то попід стіною на ослонах, то на колодах. Діти вилазять на пліт, а рубки й дівчата у 2 лави стоять довкола. Музика зачинає грати. Один парубок: «Гей, погуляймо нині, нехай лихо сміється. Ану, музики, коломийки, та такої вріжте дрібної, аби аж жишки трусилися». Музики грають коломийки, кілька пар танцює. По якимсь часі музики уривають, танцюючи стають. Парубок: «А то що? Чого ви стали?» Скрипник показує смиком на вулицю. Гомін: «Шандар, Шандар! Той, що Миколу до криміналу завдав». Усі стихають, на лицях видко неспокій, а навіть острах. Ява 9. Ті самі жандарм і Анна. Жандарм тягне Анну за руку. «Але ходи ж бо, ходи! Чого тобі ониматися?» Анна: «Бійся Бога, Михайле, пусти мене, а де люди ззираються». Жандарм: «Ну то що ззираються? Кому цікаво, нехай дивиться, а мене то що обходить? Я з людського диву не буду, ні ситий, ні голоден». Анна: «Але стидно, лице лупається, шепчуть, пальцями показують». Жандарм грізно дивиться на неї. «Анно, я думав, що ти розумна жінка, а ти все ще дурниці плетеш. Після того, що сталося, ти ще можеш уважати на людські позирки й пошепти. Тьфу, чисто бабська натура». «Анна Михайле». Жандарм: «Ні, не кажи мені так. Не хочу тебе знати, ані бачити, коли ти така». «Анна Михайле». Жандарм: «Ну, так ідеш?» «Анна, Господи, що ж маю робити?» Жандарм: «І танцювати будеш за мною?» Анна з жахом: «Тут? При всіх?» Жандарм: «Та й знов своє. Ані слова більше. Будеш чи не будеш?» Анна шепче: «Господи, додай мені сили». Подає йому руку. Обоє наближаються до юрби перед коршмою. Жандарм: «Слава Ісусу!» Селяни і селянки кланяються: «Слава навіки!» Жандарм: «Я чув тут перед хвилею музику, бачив танець». Парубок: «Ну, а хіба що? Не вільно нам?» Другий парубок: «Нині пущення». Третій парубок: «Нам пан начальник дозволив». Жандарм: «Ну, то я нічого не кажу. Потанцюйте собі. Ну, музики, грайте. Най почую, як ви тут у незваничах умієте. Може, й мене охота візьме з вами окрутитися? Позволите, хлопці?» Парубки: «О, просимо, просимо». Музика грає. Жандарм, послухавши трохи, бере Анну за руку і відходить з нею до коршми. Ява 10. Ті самі, без жандарма і Анни. Перша жінка: «Та й справді пішла з ним». Друга жінка: видно, що їй зразу ніякого було, трохи противилась. Настя: «Ще не привикла, кумо, але привикне швидко, він її привчить». Друга жінка: «Та й страшніше, а найстрашніше, як усміхається, так ті зуби ще білі та великі виставить, що, здається, чоловікові ось-ось укусить». Музика, танці. По хвилі жандарм і Анна виходять із шинку, беруться за руки і пускаються також у танець. Ява 11. Ті самі жандарм і Анна танцюють. Помалу танцюючі пари розступаються, на всіх лицях обурення. Жандарм і Анна лишаються самі. Жандарм, побачивши це, зупиняється грізно. «А це що?» Обертається кругом. «Чому не танцюєте?» Рубки
кланяються лукаво. Нам досить. Жандарм, як то? Не хочете більше? Один парубок. Ні, помучились. Жандарм. Хлопці, це ви задля мене? Парубок. Може й так. Жандарм. Що? Ви смієте мені такий стид робити? Парубок сміліше. А пан сміють нам такий стид робити? Жандарм. Який? Парубок. Танцювати з такою жінкою. Жандарм. З якою? Парубок. Самі то ліпше знаєте, з якою. Ми з нею не танцюємо. Жандарм. Але я з нею танцюю. Ви мені не смієте стиду робити. Я цісарський слуга. Парубок. Ми всі цісарські. А до танцю ви нас не присилуєте. Жандарм м'якше. А може й присилую? Кричить. Шиде! Ей, шльомо! Ява 12, ті самі шльома, за ним Війт. Шльома з ліваром у руці. Чого вам треба, пане постенфірер? Жандарм. Відро горівки і півбочівки пива для всієї громади. На мій рахунок, розумієш? А зараз... Парубок. Ви, пане Шандаре, дармо не експенсуйтеся. Ми вашої горівки, ані вашого пива пити не будемо, і в танець з оцею кобітою не підемо. Ми ані вам, ані їй честі не уймаємо. Що собі маєте, то собі маєте, але танцювати з вами не можемо. Вільно пану начальникові заборонити нам дальше бавитися, то ми розійдемося. Гей, хлопці, дівчата, ходімо домів. Війт стає насередині. Ого! А тут що таке сталося? Парубок кланяється. Нічого, пане начальнику. Потанцювали, та й додому йдемо. Війт. Ба, та так живо. Парубок. Адже єгомость остро заказували. Війт. Ти, блазню один, мені то будеш пригадувати? Кади тому, що носа немає, а не мені. Ти думаєш, що я такий дурень і не бачу, що тут діється? Парубок. Ну, то чого ж пан начальник питаються? Війт. Мовчи, дурню. Хлопці, стид вам таке робити. Пан Шандар нині ваш гість. Самі ви його запросили. Не бійтеся, я бачив через вікно. Ну, а тепер такий бешкет йому робите. Ну так не гарно. Парубок. А нам випадає з такою разом танцювати? Війт. Анна порядна господиня. Чого ви від неї хочете? Парубок. Чоловіка вішати мають, а вона тут буде танцювати. То так порядна господиня робить? Війт. Не слухайте, діти, це брехня. Її чоловіка ще не судили. Ще не знати, чи він що винен, а без суду нікого не вішають. А коли пан Шандар не цурається вести її в танець, то ви не маєте права нею цуратися. Ну, не фиркайтеся, а будьте раді, що вам дозволено бавитися. А ви, пане Шандаре, не противтеся дітвакам. Самі бачите, вони то не з злого серця. Ну, музики, грайте! Музики грають. Звільна, мляво починаються танці. По якимсь часі жандарм з Анною знову пускаються в танець. Нараз на півтакті музика уриває. Пари, крім жандарма і Анни, стають, мов вкопані. Ява 13, ті самі по хвилі Микола. Музики і часть танцюючих бачать Миколу, ще за ким він появився на сцені. Жандарм і Анна обернені до нього плечима. Жандарм тупає ногою. До 100 дуків! А це що знов? Чого ви урвали? Ей, музики, ви хочете... Музика мовчки показує смиком. Жандарм обертається, побачив Миколу. А це що? Микола в кожусі, оброслий бородою, з вузликом на плечах входить і кланяється народові. Слава Ісусу Христу! Всі слава навіки! Анна, побачивши його, скрикує. Господи, пропала я, Микола! Микола всміхається сумовито. А що бачу, і моя жінка тут. Ото добре, і ви тут, пане Шандаре. Та бачу, я вам забаву перервав. Жандарм. Ну, якся маєш, Микола? Що з тобою чувати? Пустили тебе? Микола. Та Богу дякувати, пустили. Жандарм.
Дуже мене то тішить. Підходить і подає йому руку. А знаєш, кому за це маєш подякувати? Микола. Та відки мені знати? Хіба мені там скажуть? Прийшли, отворили казню, казали забиратися, та й по всьому. Жандарм. Мені маєш подякувати. Микола. Тобі? А то як? Жандарм. Бо я таки віднайшов правдивого убійцю. Та й то не одного, а цілу компанію. Не нині, то завтра їх арештую. Коштувалося мені труду, то певно. Був чоловік і таким, що мало сам головою не наложив. Ну, але знаєш, як я тебе арештував, то так мене щось коло серця почало нудити. Все мені здавалося, що ти не винен, і будеш думати, що я тебе доброхіть у біду увалив. Я не міг спочити, поки не натрафив на слід убійників. Микола кланяється йому. Най тобі Бог заплатить за все добре, а за зло глядить з докором на Анну. Злого най вам Бог не пам'ятає. Жандарм сміється. Ну, злого. Так багато злого я нікому не зробив. Мені, може, дехто більше зробив злого, а я нікому не випоминаю. Микола поспішно. Я також ні, хорони Господи. Що там випоминати? Жандарм. А я от нині твою господиню ледве витягнув силоміць з дому, аби трохи провітрилася та між людей показалася. Микола. Спасибі тобі, що хоч ти за нею дбав. Чув я там у тім пеклі, чув, як ти її дозирав. Спасибі, кланяється. Ну, Анно, а ти що так стала, мов осуджена? Чому не вітаєшся зі мною? Анна. Будемо ще мати час вітатися. Що тут перед усіма людьми? Микола. Правда. Це домашнє діло. Ніщо його перед людьми показувати. Ну, так ходімо додому. Власті Божій, оставайтеся, добрі люди. Кланяється і пускається йти. Анна за ним. Жандарм. Микола, а постійно. Микола озирається. А чого тобі? Жандарм. А мене не кличеш до себе? Адже ж нині праздничний день. Треба його якось обіляти. Не думай, що це тобі так увійдеться. Микола заклопотаний. Що ж, коли твоя ласка, а я, правду кажучи, не думав. Жандарм. Де ти в своїм житті коли що думав? Усе другі за тебе думали. Так чекай же, не знаєш ти честі, то я тебе погощу. Гей, жиде! Шльома вибігає з порожніми склянками. Чого вам потрібно? Жандарм. Фляжку горівки, вишняку. Що там ще маєш доброго? Спакую кошик, а зараз плачу готовими. Шльома. Чи я від пана постфірера домагаюся. А куди то відіслати? Жандарм. До Миколи. А живо! Шльома. Добре. Відходить до корчми. Жандарм махає шапкою. Ну, люди, бувайте здорові. Відходить. Настя воркоче за ним на зламану голову. Музика. Парубки дівчата знов лагодяться до танцю. Заслона спадає. Дія 4. Хата Миколи. Ява 1. Анна сама. Анна під вікном мотає пряжу на мотовило і числить нитки. 11, 12, 13, 14, 15. Зупиняється. 7-й день уже його нема. Чи нині прийде? І боюсь його, і жити без нього не можу. Мотає далі. 16, 17, 18, 19, 20. Зупиняється, зажмурює очі і задумується. Який страшний, який грізний. А що за сила? Здається, якби хотів, то так би і роздавив мене, і того мойого халяпу. Поглядом одним прошиб би. І чим страшніший, чим остріше до мене говорить, тим, здається, я більше люблю його. Вся тремчу, а так і здається, що тону в нім, роблюсь частиною його. І нема в мене тоді своєї волі, ані своєї думки, ані сили,
ані застанови, нічого. Все мені тоді байдуже, все готово віддати йому, кинути в болото, коли він того схоче. Ах, мотає далі. 21, і 2, і 3, і 4, зав'язує пасмо. Та й чи ж не віддала я йому все, все, що може віддати жінка любому чоловікові, навіть душу свою, честь жіночу, свою добру славу, присягу для нього зламала. Сама себе на людський посміх віддала. Ну і що ж, мені байдуже. Він для мене все, і світ, і люди, і честь, і присяга. Мотає. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ява друга, жандарм і Анна. Жандарм входить. Добрий день, Анно. Ти сама? Анна випускає з рук мотовило і веретено. То ти, де ж це ти так довго? Чому не приходив? Тільки час. Жандарм. Де чоловік? Анна. Аж у стодолі молотить. Жандарм. Ну, що ж він? Анна. Як то що? Жандарм. Не дорікає тобі? Не б'є, не сварить? Анна. Він? Ані словечка. Навіть не питався, чому я не приходила до нього до арешту. Крутиться по хаті, нишпорить по господарстві, по давньому. Жандарм. Ну, а ти не почала з ним розмову? Анна. Про що ж я буду з ним говорити? Обрид він мені. Лучше був гнив собі в криміналі. Жандарм. Ну, а як ти гадаєш, знає він про те, що зайшло між нами? Анна. А хто його знає? Він навіть натяком одним не дався його пізнати. Жандарм. Ну, але, може, сусіди наговорили йому? Анна. Може бути. Та що це мене обходить? Я тепер спокійна. Нічого не боюся, ні про що не думаю, нічого не знаю, тільки тебе одного. Приближається до нього, боязно. Михайло, можна тебе обняти? Жандарм обіймає її. Анна. І поцілувати. Цілуються. Знаєш, давніше я, здається, була б умерла зі стиду, якби була подумала навіть, що як ушлюбна жінка можу так цілувати другого. А тепер цілує його без пам'яті. Любий мій, тепер у мене ані крихіточки ніякого неспокою, ніякого сорому нема. Микола відчиняє двері, але, побачивши, що Михайло з Анною цілуються, цофається назад і запирає злегка двері. Жандарм шепотом. Він був. Анна, нехай собі, не боюсь я його. Жандарм. Ну, я також не Страшків син, але тепер я не хочу з ним балакати. Я так тільки на хвильку забіг. Мушу ще піти до Війта, віддати йому письмо, а відтак прийду до вас на кілька годин. Прощавай. Забирає карабін і відходить. Анна. А приходи, ждатиму з підвечірком. Береться знову мотати. Так, він бачив нас. Ну і що ж з того? Коли досі очі не повилазили, то мусив бачити. Не тепер, то в четвер. Був би побачив. Я ховатись від нього не думаю. Нехай робить зі мною, що хоче. Рахує потихо нитки, зав'язує пасмо. Ява третя. Микола і Анна. Микола входить з ціпом у руці. Ти сама, Анна? Анна. Сама? Микола. А той, Шандар, пішов уже? Анна. Пішов до Війта, але за годинку казав, що прийде. Або що ти хотів з ним що, побесідувати? Микола. Я? Ну ні, хіба так. Пару слів, але ні. Що мені з ним бесідувати? От бачиш, свірка в ціпі урвалася, то я прийшов зв'язати. Не маєш де мотузка? Анна. Не маю. Он на тобі прядива, та виплети собі. Микола. Та хіба вже так зробити? Бере прядиво, вбиває в стіл шило, робить з прядива космики, наслинює їх і починає плести. Анна мотає далі, шепотом числячи нитки. Микола по хвилі. Анно. Анна. Чого тобі? Микола. Так цей Шандар, цей
Михайло Гурман. Анна, ну чого тобі від нього треба? Микола. Я знаю, ти ще дівкою любила його. І тепер любиш. Анна перестає мотати і глядить на нього. Ну і що ж з того? Микола, понуривши голову. Та нічого. Хіба я тобі що-небудь кажу? Хвилю мовчить, а відтак починає плакати і клонить голову до стола. Анна. Так чого ж ти плачеш? Чого рвеш моє серце? Микола. Бо моє рветься. Встає і наближається швидко до неї. Анно, невже ж ти мене так ані крихітки не любиш? Анна, ні. Микола. І ніколи не любила? Анна, ні. Микола. І не можеш присилувати себе, щоб жити зі мною по-давньому? Анна, ні. Звішує голову. Пропало вже. Микола відвертається. Гавитко, Божа воля така. Господи, пощо ти вивів мене з криміналу? Чому ти не дав мені там зігнити? Я думав, що нема гіршої муки над неволю. А як прийшли пани і сказали мені, Миколо, ти вільний, бачимо твою невинність. Господи, то мені трохи серце не трісло з великої утіхи. Я крил у Бога просив, щоб додому якнайскорше залетіти. А тут застав таке, що язик не повертається сказати. Таке, що неволя в криміналі проти того видається мені раєм. Ридає. І за яку се провину мене Господь так тяжко карає? Чим я його образив? Чим прогнівив? Анна, цить, Миколо, не плач. І на мене вини не звертай. Ти ж знаєш добре, що й моєї вини тут мало. Силою віддали мене за тебе. Доки сила моя була, я була тобі вірною, хоч іншого любила. Але тепер не стало моєї сили. Микола, так що ж нам робити? Як жити? Анна, роби, що знаєш, що тобі сумління каже. Вбий мене, чи прожени мене, чи лиши мене при собі, мені все одно. Микола, слухай, Анно, я тебе розумію. Я люблю тебе. Мені жаль тебе як власної душі. Я не хочу бути твоїм катом, бо я знаю, що ти без мене багато витерпіла. Тільки одно тебе прошу. Вважай на людей. Не на мене. Нехай уже я так і буду нічим для тебе, але на людей. Щоб люди з нас не сміялися. Анна, хіба ж я їм забороню сміятися? Нехай сміються, коли їм смішно. Микола, а все ж таки, не показуйся прилюдно з ним. Не топчи в болото моєї бідної голови, ані то вбий мене, щоб я не дивився на те. Анна, це не від мене залежить, Миколо. Я тепер одного пана знаю, його, так як досі знала тебе. Що він мені скаже, те й зроблю. А більше ні на що не оглядаюся. Ганьба то ганьба, смерть то смерть. З ним мені нічого не страшно. А ти роби, що знаєш. Микола хапається руками за голову. Господи, Господи, вона зовсім одуріла. Говорить, мов у гарячці. Це він, проклятий, дав якісь чари їй, якесь дання. Він її з розуму звів, щоб не сміятися наді мною. Ходить по хаті з виразом важкого болю. Анна мотає далі. Ява четверта. Ті самі і жандарм. Жандарм входить. Слава Богу! Здоров був, Миколо. Микола понуро. Здоров був, Михайле. Жандарм, сміючись, б'є його долоною по плечі. А прецені хоч раз ти заговорив до мене, як до старого знайомого. Микола. Ліпше б нам було не знатися ніколи. Жандарм. Чому? Фу, Миколо, як ти насовився? Не мов би, я тобі батька зарізав. Микола. Ти мені ще гірше зробив. Жандарм. Іди, не плети дурниць. От ліпше сідай тут. Садить його силоміць, кінець столу, кладе карабін і шапку на другім кінці стола, а відтак виймає з торби фляжку горілки. А ти, цією борошкою, ми порадимось, як у світі жити. Анно, ану-но, найди там який наперсток. Анна встає і ставить на стіл чарку, хліб і сир. Микола, спасибі тобі, я не п'ю.
Жандарм. Як то не п'єш? Що це ти видумуєш, Микола? Нині тиждень пив, а тепер не п'єш. Ну, це ти пусте видумав. Наливає. На твоє здоров'я, Микола. П'є. А, бачиш, я сам п'ю. Наливає. На, випий. І не журися. Вдар лихом об землю. Нехай мошкова кобила журиться, що велику голову має. Микола бере чарку. А виджу, з тобою немає іншої ради. Здох бись, Михайле. П'є. Жандарм. Ха-ха-ха! Здох бись, гарно ти мені здоров'я сичиш. Ха-ха! Сміхованець з тебе, Михайло, бігме сміхованець, плеще його по плечах. Микола. Що ж, Михайле, що кому належиться? Жандарм. Так ти думаєш, що мені належалось би здохнути? Микола. Думаю, що це було б ліпше і для мене, і для тебе, і для оцеї, показує на Анну. Жандарм. І для оцеї. А ми й забули про господиню. Наливає. Ну, Анно, випий за здоров'я свого чоловіка. Анна. За твоє здоров'я, Михайле. П'є. Жандарм. Бачиш, Миколо, твоя жінка мені трохи інакше бажає, ніж ти. Ну, вип'ємо ж тепер за її здоров'я. П'ють. Микола. Та міцний же твій вишняк, Михайле. Від 2 чарок вже й у голову б'є. Жандарм. Не слухай того, синку мій. Це тільки твоя голова слаба, ось що. Міцної голови він і по 10 чарках не хапається. Микола опирає голову на лікоть. Слаба голова, кажеш. Правду кажеш. І без того вишняку вона мені ходором ходила, а тепер ще гірше. Знаєш, Михайле, що я тобі скажу? Так, по призні, по старій знайомості. Жандарм. Ну що, Микола? Може б ти перестав у нас бувати? Жандарм. А то чому, Микола? Надоїли тобі мої відвідини? Микола. Надоїли, не надоїли, а так. Мені здається, що воно було б ліпше, якби ти не показувався. Жандарм. Не можу, братчику. І Богу не можу. Служба моя така. Щоб все попри вашу хату моя дорога йде. А притім, серденько моє, ще одна річ припутана. Микола. Яка? Жандарм. Хоч то ніби урядова тайна, але що вже робити, скажу тобі. Але насамперед випиймо. А й усе зле минає. Наливає, п'ють. Так ось яка річ, небоже. Тебе нібито пустили з криміналу. Микола, схапуючи. Нібито? Як то нібито? Жандарм. Ну, ти бо зараз усе так береш на правду, мов би ти справді почувався до вини. Микола, адже ж ти сам почуваєш себе невинним, правда? З притиском. Власне сумління каже тобі, що ти невинний, правда? Глядить йому просто в очі. Микола змішаний крикливо. Богом небесним свідчуся, що правда. Жандарм насмішливо. Ну, Микола, так не говори. Особливо перед шандарем з такими словами не вихапуйся. Бо між нами, шандарями, брате, така думка, що як на кого підозріння паде, а він починає Бога на свідка кликати, то значить, що у нього сумління не зовсім чисте. Щось там у нього негарно. Микола переляканий. Так, значить, ти думаєш, що я... Жандарм сміється і клепле його по плечах. Дитина ти, Миколо, ось що я думаю. Ледачим тебе застрашити можна. Не бійся. Не такий чорт страшний, як його малюють. Те, що тобі тепер видається таким страшним, також не таке. До всього чоловік привикне. Микола, ти все про що закидаєш? Якось не зовсім я розумію тебе. Жандарм. Порозумієш, братчику, порозумієш, як на те час прийде. А тепер знаєш що я порадив би тобі? Микола, ну що? Жандарм. Будь спокійний. Не роби ніякого галасу. Жий собі тихо, смирно, як Бог приказав, і ні про що не дбай, що довкола тебе твориться. Микола. Ні про що не дбати? А думаєш,
Що це можна? Жандарм. А чому би не можна? Певно, що можна. Повір мені, друже, я багато світу сходив, багато дечого видів і знаю. Так ось що я тобі скажу. Тисячі людей живуть отак, як ти, і не питають навіть, як воно склалося, відки пішло, хто тому винен, де би чоловікові голові стало, щоб це все розібрати. Сталося, склалося, що порадиш? Треба брати життя, яке є. Треба жити, як можна. Микола. Із розбитим серцем. Жандарм. Дурниця серце. У кого воно ціле? Микола. І на людськім посміховищу? Жандарм. Наплюйте на людей. Чого тобі від них потрібно? А як ти з них будеш сміятися, то вони з тебе не будуть. Ще самі до тебе прийдуть. Микола в задумі. Що ж мудра рада, тільки, мабуть, заміцна на мою слабу голову. Хапає себе руками за голову і починає ридати. Ой, заміцна, заміцна, не видержить моя голова. Жандарм, не бійся, видержить. Я тобі поможу. Я кожному голову скручу, хто би посмів з тебе сміятися. Микола. Багато буде скручених голів. Жандарм, не бійся, це вже моє діло. А тепер, друже мій Микола, знаєш що? Микола, а що таке? Жандарм, я бачу, що ти дуже ослаб. Сон тебе клонить. Піди собі на тік та засни. Микола, а ти? Жандарм, про мене не турбуйся. Я також трохи відпочину, а потім піду додому. Микола, то, може би, Михайле, ти сам пішов на тік і там заснув? Жандарм, ну, не роби комедії. На тобі кожух. Бере з шапки кожух і кладе йому на плечі подушку і верету, стягає з постелі подушку і верету і також кладе на його. Іди, випихає його за двері. Мовчанка. За сценою чути важке зітхання і повільні кроки Миколи. Ява 5. Жандарм і Анна. Жандарм обнімає Анну. Ну, тепер ми самі. Анна цить. Я боюсь, що він там собі якого лиха не заподіяв. Жандарм, не бійся. Він тепер занадто ослаб, розкис. Зариється в солому і засне. Анна припадає до нього. Михайле, що буде з нами? До чого воно дійде? Чим воно скінчиться? Жандарм, дурна. Ось вона чим турбується. Нібито хтось у світі знає, чим що скінчиться і до чого дійде. Жий та дихай, доки жиєш. Зле тобі. А коли не зле, то дякуй Богу. Як буде зле, тоді час буде думати про те зле. Чим скінчиться? Нічим не скінчиться. Будемо жити, доки можна. Будемо любитися, доки можна. Будемо людям в пику сміятися, доки можна. Доки вони нас під ноги не візьмуть. А потому один кінець. Всі помремо і чорту в зуби підемо. Ось чим воно скінчиться, коли хочеш знати. Обіймає її. Заслона спадає. Дія 5. Хата Миколи. День. Стіл відсунений. За столом і на ослоні селяни і жінки. Між ними Бабич і Настя. Микола, підпитий, з келишком у руці, серед хати. На столі велика пляшка горілки і хліб та сіль. Ява 1. Микола, Бабич, Настя, селяни, жінки. Селяни п'яними голосами співають журавля. Ой там у лісі плужочок, плужочок, плужочок. Ой виорав він ланочок, ланочок, ланочок. Ой насіяв він конопель, конопель, конопель. Та впронадився журавель, журавель, журавель. Ой я тому журавлю, журавлю, журавлю. Та бучком ноги поломлю, поломлю, поломлю. Селяни і селянки при остатніх куплетах похитуються, торкають одні одних плечима та кивають головами, позираючи на Миколу, що стоїть
зі звішеною головою і держить чарку в тремтячій руці. Коли спів скінчився, Микола: «Ну, куме, дай Боже здоров'я», п'є. Бабич: «Дай Боже всього доброго». Микола: «Ні, цього не кажіть. Чого доброго? Я доброго нічого у Бога не прошу. Досить уже того доброго зазнав, буде з мене». Наливає і передає чарку Бабичеві. «Ну, прошу». Бабич: «Дякуємо красно. Ні, кумцю, не гнівіть Бога. Що Бог дасть, то не напасть». Не раз чоловік гадає, що не знати, яка на нього біда упала. Аж за день, за другий озирається, а воно вже йому на добро вийшло. «Ваше здоров'я, сусідо», обертається до іншого селянина і п'є. Перший селянин: «Дай, Господи, й вам». Микола: «Ну, вже ви мені цього не кажіть. Уже я то на своїй шкірі вити бував. Яке воно добро виходить. Ні, кумове чесні. Вірте мені чи не вірте, а мені здається, що пан Біг часом собі на сміх із нас робить». «Селяни, бійтеся Бога, куме, що ви говорите? Та же то образа Божа». Микола махає рукою: «Одно в мене ще в світі держить. Оця живиця». Бере чарку, наливає і п'є. Настя під вікном до другої жінки, киваючи головою: «Я то знала, що до того воно дійде. Бійтеся Бога, то та жінка ані стиду не має, ані серця». Перша жінка: «Ой, та певно. Мій старий казав, що буде в раді отім говорити, аби її при всій громаді різками висічі, най не дає злого прикладу». Настя: «Певно, що варто би. Адже й нині в церкві бійтеся Бога. Та ж такого ще світ не бачив. З чужим парубком аж до самої церкви прийшла. А потому, як сама стала, то щоби вам до образів, до вівтаря святого лицем обернутися, де там? До нього обернулася, до нього окаянна молитви шепче. Жінки довкола неї повідступалися, таке вам колесо зробили, мов від зараженої тиснуться. А вона нічого, мов і не бачить. Так усю хвалу Божу й вистояла. Та не всю, бо скоро достойно проспівали. Мій шандар із церкви моргнув на неї, та й вона за ним вийшла». Перша жінка: «Та куди ж вони потяглися?» Настя: «Мабуть, до коршми. Там собі обоє у ванькирі запиваються». Шепче. Бабич: «Куме Миколо, так ви кажете, що жінка вас голодом морить?» Микола: «Хто? Я? Коли я се казав? Де?» Бабич: «Ну, я так чув». Перший селянин: «І я чув. Геть по селу чутка ходить». Микола в п'янім запалі: «Бреше та чутка. Всі брешуть, хто її далі розносить. Кому яке діло до мене й до моєї жінки?» Настя: «Ну, та певно, що нам діла нема, але є хтось такий, що має до неї діло». Микола: «Кого то обходить, що ми їмо, що варимо, чи ситі, чи голодні?» Бабич: «Та ви, куме, не гнівайтеся, що я вас питав. Я, преці, не зі злої волі. Бо тут, бачите, деякі хотіли на раді громадській». Микола: Що? Зась раді громадській до моєї жінки. Немає рада права». Бабич: «Ну, як ви собі не кривдуєте, то певно. І тільки що, бачите, люди собі дуже марикують, кажуть, що вона дуже поганий приклад дає. Вибачте, на публіку людську з тим гурманом волочиться». Микола хапає себе за голову: «Ой, люди! Не ріжте мене без ножа, не мучте мене, не бабрайтесь в моїм серці. Най вам моя жінка не стоїть у очах. От пийте, коли сте чесні та добрі, що сте до мене прийшли. Частуйтеся і говоріть дещо веселішого. А то, тьфу, чоловікові і без вас тяжко, а ви ще додаєте». Настя:
Ой, кумочку, та чи то ми не знаємо, що вам тяжко? П'є Микола. Ой, тяжко, кумонько, тяжко. Наливає і п'є. Настя, та кажуть, що вона до вас по цілих днях не говорить. Микола. Та що будемо говорити? Вона мовчить, і я мовчу. Отак цілий день ми в тумани ходимо, а вона все тільки в вікно зазирає, чи він не йде. А до мене хоч би словечко сказала. Настя. Ой, бідний ти, кумочку, бідний. Наливає і п'є. Микола. Ой, бідний, кумочку, бідний, як той мак на четверо. Наливає і п'є. Як той горох при дорозі. Плаче. Настя, та хіба я не знаю, що ти не раз з голоду млієш, а вона що зварить, то тому поганину віддержить. Куме, та же я твоя близька сусіда, все знаю, все бачу, хоч би не раз і не хотіла бачити. Не раз аж серце мені крається. Бігме, кумочку, крається. Плаче і обіймає його. Бабич, ну, жінко, може, нам пора додому? Селяни, та пора би йти. Микола, люди добрі, сусіди чесні, посидьте ще трохи. Не кваптеся, не розходіться. Я рад, що людський голос у тих стінах чую. Поговоріть, почастуйтеся. Ну, прошу. Овчарка стоїть. Що це такого? О, пляшка порожня. Я зараз другу принесу. У мене барилка єсть, схована в половнику. Що має грішний чоловік робити, коли вже таке на мою голову впало, то що діяти? Не береться мене ніяка робота. Відійшла охота до життя, до господарства. Тьфу, нащо воно мені? Взяв я, продав конята, гроші сховав та й пропиваю потроха. Най ідуть, не стане тих, знов щось продам. Бабич, ой, куме, зле ти робиш. Занадто собі до голови взяв таку дурницю, та й з такої негідниці добро своє криваве марнуєш. Микола, а нащо ж воно мені? Хіба мені життя буде? Не буде, куме, все пропало. Вже мені господарем не бути. Так нехай же іде все, і поле продам, і хату продам, нехай іде. Бабич, говори, продам, кажеш. А потому що буде? Микола, коли потому? Як потому? У мене, куме, вже тепер потому, вже тепер по всьому. Дальше вже нічого не буде, нічогісінько. Так цур йому всьому. Виходить з фляшкою. Перша жінка. Зовсім знівечили чоловіка. Зовсім з пантелику збили. Друга жінка. Ненамного того розуму бідолахи було, та й той виплив. Настя, я би не знати, що дала, що вона його якимось зіллям упоїла. Бабич, а найгірше шкода господарства. Гарував чоловік, весь вік робив, аж йому очі з голови лізли. Мучився, терпів. Ой, Господи, кілько натерпівся. Нарешті дохрапався кусника хліба. Жити б та Бога хвалити, та діточок надіятися. А тут на тобі. Мов пожар наскакує, мов грім з ясного неба. Перша жінка. Говоріть, куме, говоріть. Кажете, дітей надіятись. Того й уся біда. Втім, що в них дітей нема. Якби у неї були діти, то вона б на таке не пустилася. Скажу я слово й за неї. Перший селянин. А я тому не вірю. Вже як котра жінка така вдасться, то ти її ланцем додому не прикуєш. І дітей покине. Перша жінка. Не слухай того, куме, бігме, не слухай. Діти — велика річ. Діти — половина матері. Одна половина може б і рада піти, дозволити собі, а друга не пускає, кричить: «А ми, мамо, а що з нами буде?» І не пустять тамтої половини. Микола входить з фляшкою і ставить її на столі. Ось вона, ось наша радість, ось одинока потіха.
піднімає фляжку, телепає і знов ставить. Повна. Вистане нам. Ану, кумови, чесні сусіди мої приємні, дай нам, Боже, здоров'я. Наливає, п'є і пускає чарку кружляти. Бабич. Куме Миколо. Гей, куме. Микола. Га. Бабич. Я би тобі, куме, щось сказав, та боюся, щоб ти на мене не огнівався. Микола сідає коло нього, обнімає його за шию, плачучи. Кажи, кумочку, кажи. Ти в мене найближчий сусіда, ти мій порадник, говори. Бабич, ти, куме, не в гнів тобі кажучи, занадто м'який, занадто податливий. Микола хитає головою і тяжко зітхає. Ой, так, занадто м'який, занадто податливий. Бабич, а вони бачать, що ти такий, та й тобі кілля на голові тешуть. Микола хапає себе за голову. Ой, тешуть, аж у мізку лупає. Плаче. Бабич, цить, куме, не плач, не будь дитиною. Микола, не бути дитиною? А то як? Бабич, ти б узявся до своєї жінки трохи остріше. Похрупостів би на неї, погрозив би, а то й ударив раз другий. Знаєш, жінка, так як коняка, любить батіг, а без нього зовсім ледащіє. Микола, ой, ледащіє. Бабич, ну і до сього гурмана ти постався. Що ти він? Завоював тебе чи що? Покажи йому, що ти в хаті господар. Закажи йому бувати у себе. Микола, ой, просив я його, та де тобі? Ще й сміється. Бабич, просив. Бійся Бога, куме. Хто ж такої речі просить? Та то певно, що він просьби не послухає. А ти остро до нього. Микола, ой, кумочку, боюсь я його. Страшний він, такий, як кат. Бабич, куме, ти ще не дитина. Чого тобі боятися? Адже він тобі нічого не може зробити. Микола випростовується. Та то правда. Чого мені боятися? Бабич, ти йому погрози, що підеш до суду на скаргу. Що він тобі жити з жінкою не дає. Микола, та то правда. Адже і над ним є старший. На скаргу. Бабич, що в цілім селі соблазн робить. Сором на цілу громаду. Микола, га? Та же за це тяжка кара. Бабич, а ти думав як? Зараз його віці перенесуть. А ти вже собі потому жінкою даси якусь раду. Коби лиш його віці мара взяла. Микола. О, певно, що з нею я собі пораджу. Адже ж ви, сусіденьки, знаєте, яка вона була добра, щира та вірна, за ким його зла доля на мій дім навернула. До рани можна було б її приложити, не то що. Плаче. Настя, ти, куме, його до хати не пусти. Ось що. Двері йому перед носом замкни. Ціпом по голові заїдь. Отак би я на твоїм місці зробила. Микола. Так. Ціпом по голові. Мундир на шмаття. Нехай мене скаржить. Я вже буду знав, як боронитися. Бабич. Нас, куме, на свідків клич. Ми посвідчимо, як вони з тобою обходилися. Селяни. Так, усі посвідчимо. Його зовсім зі служби проженуть, а тобі нічого не буде. Микола схапується. Добре, все зроблю. Візьму на відвагу. Або що, хіба я не чоловік, не господар? Ану, вип'ємо, сусіди. Біг заплатить вам за раду. Побачимо, хто тут буде старший. П'є і частує їх за чергою. Ява друга. Ті самі входять жандарм і Анна. Жандарм трохи підпитий. Ого-го, а тут що? Праздник якийсь, комашня чи поминки? Микола. Та поминки. Поминки справляю. Жандарм. А по ким? Микола. По собі самим, по своїй честі, по своїм супокою, по своїм житті. Жандарм іде до столу,
Люди розступаються перед ним, він сідає. Анна також сідає на припічку. Ага, ти, бачу, вже трохи теє. Язиком путаєш. Микола. Як то путаю? Я не путаю. Я правду говорю. То ти, Михайле, моє життя попутав, так що й кінця не найду. Жандарм. От Микола не молов без дурниць, та й ще при чужих людях. А радше частуй гостя. Микола. Ой, участував ти мене. Не такого ти частунку від мене варт. Жандарм схапується і підступає до нього. Що ти говориш? Що? Якого частунку? Микола плює йому в лице. Ось якого, коли хочеш знати. Жандарм б'є його кулаком у голову. Ось тобі за це. Микола падає на землю. Люди кидаються до Миколи, Анна до Михайла. Анна, Михайле, спокійся, що ти робиш? Жандарм. Я спокійний і нічого більше не роблю, але плювати на себе не дам. Не бійся, це йому не пошкодить. Трохи свічки в очах стали, але це байка. Протверезиться швидко. А я й так хотів із ним розумне слово поговорити. Микола з трудом підноситься, його садять на лаві. Так ти ось як мені платиш за мою доброту. Жандарм. Не за доброту, Миколо. За доброту тільки Бог заплатить. А я за дурноту. За те, що ти плюєш на цісарський мундир. Микола. Я не на цісарський мундир плюю, але на того огидника, що ганьбить образ Божий. Ти його знаєш? Михайла Гурмана. Селяни. Так. Жандарм гне в собі злість. Знаєте ви що, панове свідки? Я тут хочу з Миколою розумне слово говорити. Вас тут не потрібно. Може, ви пішли собі до дідька? Микола. Ні, сусіди. Сидіть, не відходьте, я вас прошу. Я вас тут запросив. Він не має права вас виганяти. Жандарм зіскакує і хапає за карабін. А я вам кажу, п'яниці погані, геть звідси. Хто зараз не вступиться, той ось тут кольбою в груди дістане. Марш! Селяни і селянки сквапно виходять. Декотрі хрестяться і плюють. Ява третя, Микола, жандарм і Анна. Микола прискакує до нього. Яким ти правом смієш моїх гостей з моєї хати виганяти, га? До тебе прийшли. Твою горілку пили. Жандарм відтручує його набік. Мовчи, дурню. Слухай, що я тобі буду казати. Сідай ось тут. Микола неохітно сідає. Слухай, Миколо, що ти собі гадаєш? Микола. Як то що? Жандарм. Чого ти сам собі шкоду робиш? Роботу покинув, господарство занедбав, коні продав, та все тільки з п'яницями водишся та своє добро розкидаєш. Чи то ладно так, га? Микола. Ладніше, ніж чужу жінку на гріх наводити. Жандарм. Миколо, не повинен би ти й згадувати про те. Микола. Он як? Не повинен і згадувати? Про те, від чого серце рветься і голова тріскає? Спасибі за ласку. А скажи ти мені, Михайле, про що я маю згадувати? Для кого маю дбати? На кого робити? Жандарм. Хоч би на себе самого. Микола. Не бійся. На себе самого я дбаю. Продаю, роздаю, розкидаю, пропиваю те, що мені не потрібне. А беру лише те, що мені потрібне. А потрібне мені тепер лише одно. Ось що. Телепає фляшкою. Жандарм. Миколо, стидайся. Микола. Я маю стидатися? Ха-ха! А ти стидаєшся? А оця негідниця стидається, що по селу раз у раз з тобою волочиться? Ви маєте стид? Жандарм. Зась тобі до нас. Микола зривається. Кому зась? Мені? А ти хто тут? Яке ти право маєш мені заськати? Жандарм силою саджає його назад. Ну, не решетися. Я тобі скажу.
яке я маю право. Слухай, Миколо, ти знаєш, хто я був колись ще там у нашім селі. Микола, а хто? Урвитель, забіяка. Жандарм, брешеш, друже мій. Я був чесний парубок, може, трохи загарячий, запалкий, але кривди я не любив, неправди не міг знести, і то було моє нещастя. Микола, було дещо й більше. Жандарм, правду кажеш. І я тобі зараз скажу, що ще причинилося до мого нещастя. Я полюбив оцю бідолаху Анну, сироту, поштуркувану та кривджену, нелюдами братами. Ця любов була моїм одиноким, найдорожчим скарбом. Вона могла би була з мене зробити доброго, порядного чоловіка. А ти, Миколо, ти до спілки з тими нелюдами вкрав мені те одиноке щастя. Микола зривається. Я вкрав тобі? Хапає себе за голову. Господи, що це за мною? Чи весь світ догори ногами перевертається? Я, втоптаний у болото, обдертий з честі, супокою і поваги, зруйнований, зарізаний без ножа. Я, по-твоєму, виходжу ще й злодієм? Жандарм, не хапайся за голову, Миколо. Адже твоє сумління само тобі каже, що моя правда. Микола, ні, брешеш. Я її не силував. Вона ще вдячна мені була. Жандарм, адже бачиш її вдячність. Микола, вороже, це ти її звів, одурив, причарував. Жандарм, ти мав 3 роки часу причарувати її до себе. Чому цього не вчинив? Микола, бо я не чарівник, ось чому. Жандарм, бо ти віхоть, а не чоловік, ось чому. Микола, хто віхоть? Я віхоть. Жандарм, а вже ж не я. Микола, отже я зараз покажу тобі, що я не віхоть. Марш мені з хати. Хапає його за плечі. Жандарм відтручує його. Іди спати, Микола. Ти трохи п'яний. Микола, п'яний чи не п'яний, не твоя річ, але ти мені геть з хати забирайся. Жандарм, отже не вступлюся. Тут і заночую, коли мені схочеться. Микола лагідно. Вступися, Михайле, не доводи мене до лютости. Жандарм лагідно. І не доходи до лютості, небоже, це не здорово. Я й справді у тебе заночую. А завтра оба разом поїдемо до міста. Микола. Оба разом? Пощо? Жандарм виймає папір і показує. А ти знаєш оцей папір? Микола. Чорти б його знали, а не я. Жандарм, то зле, Миколо. Не вадило б тобі його знати. Тут і про тебе дещо написано. Микола. А що там про мене написано? Жандарм. Накази суду, аби тебе приставити. Я ще нині маю його доручити Війтові. Там знов на тебе в суді щось наговорили. Микола. Га, Юдо, так ти знов з того боку підо мною риєш. Зовсім мене доконати хочеш. Отже не діждеш. Вириває йому з рук папір і рве на кусні. На, маєш, маєш, маєш. Жандарм, дурню, і що ти зробив? Чи ти знаєш, що тобі буде за це? Микола, не мені, а тобі. Жандарм, ні тобі. На, маєш раз, б'є його в лице. Це на завдаток. На, маєш 2. Замахується. Микола хапає карабін. На тобі також раз, кидається на Михайла. Анна кидається між них. Микола, набік! Микола відтручує її. Ти сама набік. Жандарм, пусти його, Анна. Ява 4. Ті самі. Війт, Бабич, Настя, селяни. Війт. Гей, а тут що такого? Хто тут голосує? Настя. Ой, лишенько, Жандар забитий. Війт. Невже не живий? Микола, Анна, що це таке? Говоріть, чого стоїте, як остовпілі? Жандарм слабо. Пане Війте, дайте їм спокій. Вони невинні.
Я сам. Віт, а тобі що таке сталося? Пощо на себе руки наложив? Жандарм. Так було треба. То моя річ. Анно, Микола, бувайте здорові. І простіть. Умирає. Анна кидається до трупа. Михайле, Михайлику, на кого ти мене покидаєш? Що я без тебе на світі зачну? Микола. Анно, спокійся. Хіба ти не маєш для кого жити? Заслона спадає. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.